поляна накрита. Вмився, причепурився, крем наклав, вдягнувся, в теплій хаті, світло горить. Ну, це в нас, в Києві, да? Але щось не так. Ранок все одно не можна назвати добрим. Не можна назвати добрим, тому що там десь за 30 хвилин льоту від Києва люди не можуть закінчити свої справи, не можуть. А що заважає? Звичайні людські інстинкти. Відпустіть людей в туалет. Зробіть перерву на 30 хвилин, і все вирішиться. Чого ви весь світ тримаєте, не можуть. Той пішов, та пішла, той пішов, та пішла. Отак і ходять, отак і радяться з самим собою, і не можуть дійти до ради. Мінські, це я про мінські домовленості ж говорю. От в чому проблема. Все з'ясовано, і ніякого доброго ранку не буде. Не буде? Да не буде, поки вони не вийдуть і щось не скажуть. Так а що вони можуть сказати нового? Добрий ранок. Добрий ранок, вони добрий ранок. Якщо вони тобто скажуть добре утро, добре утро, то значить буде понятно. Якщо вийдуть, як Путін, от смотри, що з вечора ти видела, що произошло? Видела, звісно. Опять повторив Путін, повторив Януковича. Или ручку йому підсунули неякісно, причому зеленого кольору. Стілець йому теж не такий. Поламав він ручку. Поламав ручку. Что это значит? Я посмотрел на языке... Невелико счастье. На языке криминала. Так. И на языке дипломатии. На языке криминала означает... Улыбаясь, я вас всех поломаю. Вы думаете, что Вова... Ну, представь себе, какой он сильный политик, если взять, если четверо не могут с ним договориться. Или так трое, может, да? Ему просто не доходит, может, он не сильный. Юлечка, с другими политиками... Смотри, вспомни, ливийский диктатор Каддафи. Ну, с ним договорились. Очень просто. Была большая армия, все, в Ираке, Саддам Хусейн. Так. Диктатор диктаторов, армия огромная. Быстро решили вопрос. А с этим даже бояться, понимаешь? Значит, это действительно сильный лидер. Страшный, страшный, но сильный. Даже, вот видишь, какая вещь. 13 часов не могут поломать втроем. Ні, ну, якщо не можуть втрьох, то це хилі чоловіки, які представляють нашу країну, можливо. Та там, ну, що представляє, то і представляє. Давай, що та хто, а не що? Що покажемо, Леночка, що покажемо, картинку, щоб люди трошки, відео є, да? От дивіться, є, така, є такий вислів в дипломатії приймаюча сторона. Ну, він не тільки в дипломатії, є і в побуті. Ну, от, так. Радянська номенклатура чітко розуміла, що приймаюча сторона, навіть якщо це заступник якогось там секретаря районний чи секретар обласної ради комуністичної, то він, приймаюча сторона, це повністю він забезпечує все. І от ці обов'язки приймаючої сторони на себе, кажуть, взяв Олександр Лукашенко. В буквальному сенсі він бігає як хлопчик. Ангелі ставить стілець. Путін, от зараз покажу відео. У нього інших людей просто немає в резиденції. Тому... Він хоче показати, що я європейць. От дивися, він показав Путіну, не дав сісти Путіну на стілець, бо за етикетом жінка має сісти першою. Путін... Ну, Путін, він же ж сильний, він хоче перший. Ну, давайте подивимось. От, от дивіться за Лукашенко. Він непомітно не пускав Путіна сісти на стілець. Непомітно. І таких випадків, там кажуть, було дуже багато. Дуже. Ну, Меркель, він обхажує. Ну, наші ЗМІ сказали, що унізілі, унізілі, Вово. Але з іншого боку, просто жінці надали перевагу. Від Меркель не відходить. Прихильність йому вже забезпечена, 100%. Ми забудемо, що Лукашенко диктатор. Забудемо. Ти знаєш, дуже мало просто у Ангелі Меркель, з тих жіночих рис, до речі, це висміюють і в Німеччині, тому що вона закрита абсолютно для... Суспільних газет і для ЗМІ вона нічого не розповідає про своє особисте життя, ну тому що в неї воно дуже там скромне, як уявляють знову ж таки самі німці. Але те, що вона не впускає далі свого порогу, це говорить про неї, про те, що вона в першу чергу політика, потім жінка. Ти можеш припустити собі новий роман, про який говорить весь світ? Леді Ді говорили там і Доді Альфаєт, і тепер Лукаш і Анжела. Це ж може бути неймовірно. Уяви собі, в них виникне прихильність.
Я не хочу це розуміти. А у Ангели Меркель є чоловік. Чоловіки є в багатьох. Ну так, все. І жінки є в багатьох. Але вусатого чоловіка в неї, напевно, ще не було. Це, звісно, так. Це рідкість. І вуса... Дір Олександр. І вуса не у всіх ростуть. Ком дір Олександр, ком цумір. Так, але вчора найцікавіше було ще слідкувати не тільки там за відеотрансляцією, а ще й за поведінкою російських журналістів. Журналістика на території Російської Федерації вчора, можна сказати, вмерла. Її поховали журналісти Life News, тому що з якогось дива почав гавкати журналіст на своїх колег. Його почали вгамовувати. Він, звісно, що вгамовував. Кістку кинули йому. Шарик. Так. Йому насипали віскосу, так, і він почав їсти. Так, в принципі, і задовільнили. Це ж котячий корм. Та йому яка різниця, що було під руками, те й дало. Так що... Я хотіла зараз би показати вам білоруське радіо «Свобода», яке вчора за кожним кроком слідкувало того, як відбуваються мінські переговори. Але потрібно в першу чергу вниз, тому що із самого початку, як тільки приїхали, як тільки доїхали, як тільки що сталося, твіттер про перемови. Путін у Мінську, хавайся у бульбу. Це так відписувалося. Тепер можна вверх, по суті, з вами йти. Давай нову мову для режисерів видав. Люля, віра – це вгору, майна – вниз. Вони ж тупі у нас, тільки німецьке розуміють. Дож написав, що Белта Ньюс повідомила, а Пасла видаліла твіти. Це там були повідомлення, там збірна солянка. Але читати це одне задоволення, в першу чергу, тому що це білоруська мова. 8-ма година очікувань, Белта дала хибний слід, переговори тривають. Белта виправила перемови, протягуються. А палаці незалежності бігать слізка, да, ноги роз'їжджаються. Можна не слабо вальнутися. Валера, просто шикарно. Ось, дивися, наскільки натерли отой палац незалежності, який вчора приймав тіла дуже важливих персон. Колеги записують подводки уже к утренним новостям, а еще ведь ничего не произошло. Це, як завжди, російські ЗМІ, по суті, вже завершили мінські переговори. Вони навіть знають, що і чим закінчиться. Ну і ще один малесенький твіт, і ми закінчуємо, тому що рекомендую вам просто зайти на Радіо Свобода Білорусі і там почитати абсолютно все, тому що прокоментували, як заходила Меркель, як заходив і як зустрічали нашого Петра Олексійовича. Яка там була історія? Знаєш, як вони взялися? Я слухаю тебе. Ти бачив, як вони взялися? Ні. Їх із спини ось так. Вони наші, як на гей-пароді пройшлися, Валєра, чесне слово. Так же ж і написали, яка у них любов. Так, і ще вниз, будь ласка, опустіться, тому що тут вже російська мова, особливо нічого немає прочитати. Не всі можна. Є ще раз про Алавак, який зламав Путін. Алавак, це ж ти ж пам'ятаєш, це ж якраз та ручка, із якою все це можна, знову ж, іще раз подивитися в Твіттері. Радіо Свобода, почитати прекрасну білоруську мову і все. І дізнатися ще більше, тому що якщо ви будете дивитися виключно російські ЗМІ, то по суті все там вже завершилося, майже і вогонь припинили. Але найцікавіше, що є хороше повідомлення і є афіша, яка стоїть у місті Москві, яка наголошує про новий набір добровольців для боротьби за свободу Новоросії. Чим би там не закінчилося, але мені здається, що це Фількіна грамота, як і в перший раз, так і в другий. Хоча, знову ж таки, сподіватися хочеться. Польща 5000 збирається набрати добровольців. Польща для кого? Оголосила мобілізацію. Для кого, невідомо. Є остання новина. Твої інсайдерські джерела повідомляють мені, чомусь у тебе, видно, зв'язку немає. Ситартас, твої два позаштатних журналісти пишуть, що по итогам переговоров, це остання інформація, нормандської четверки предполагається підписати документ по регулюванню на Україні, состоящий, вони напишуть, состоящий більше, ніж із десятка пунктів. Також сообщається, що лідери нормандської четверки достигли на переговорах по Україні огромного прогресу. Документ, який планується підписати, поэтому 80% короче согласовали. Ти можеш зателефонувати їм сказати, панове, 20%, весь світ чекає,
чекає серйозних рішень. Слухай, ну я більш ніж впевнена, що не весь світ чекає це, по-перше. Знову ж таки, це правильно. Питання в першу чергу України, угу. Ну а також європейського порядку, тому що є меморандуми, які гарантували там наш суверенітет. Але знову ж таки, ті гарантії знову залишаються Фількіною грамотою в першу чергу для Володимира Путіна. Тому я більш ніж впевнена, там Німеччина прокидається зі своїми проблемами, Іспанія прокидається зі своїми проблемами. А те, що зараз активізувалося військове озброєння і підняття своїх військових на території Казахстану, на території Литви, на території Прибалтики, на території тієї ж самої Польщі і, знову ж таки, в Мінську, вже говорять про те, що готуються активно брати участь, якщо у Володимира Путіна з'явиться ще бажання допомогти російськомовному населенню. В Маріуполі, і пару сообщень, Ліна, і розказуємо тебе. В Маріуполі місцеві жителі передають розриви града в районі блокпоста Восточного мікрорайону. Всю ночь, в 6:15, місцеві непосередньо пишуть о том, що в районі блокпоста розорвались снаряди і продовжуються обстріли. Тобто, по суті діла, продовжується війна і ніякі переговори. Вот. Еще есть такой парень Чижов, сказал, что наличие российских танков не доказывает помощь Российской Федерации. Ну, уже все с этого смеются. Ну, да, сотни танков, но это не является доказательством так. присутствия военной помощи Российской Федерации. Так, груз 200 мы сами теж підвозимо. Панове, хочется повідомити вам, що сьогодні в нашій студії буде в 8 годині 15 хвилин поважна людина Вадим Олександрович Гречанінов, президент Атлантичної Ради України, генерал-майор. Людина, яка все життя пропрацювала з питаннями, пов'язаними з безпекою, озброєнням. Ми про це поговоримо обов'язково з людиною, яка в цьому розуміється. Чого нам очікувати від цієї зустрічі? Що це дасть? І наскільки реально для виконання ці підписані в Мінську угоди? Вони ще не підписані. Вони ще не озвучені. Але в будь-якому випадку. Ну, але нам потрібно ще обов'язково знати, чим володіє, якою володіє технікою Україна, для того, щоб розуміти, на що нам можна розраховувати, а якої техніки нам не вистачає. До речі, надсучасну техніку, яку розробляє в тому числі і Ізраїль, ми обов'язково сьогодні переглянемо і типи озброєння, хто займається найбільшим експортом озброєнь по світу. Якщо ми подивимось, звідки можна черпати сили, а в першу чергу АК. І чи можна їх черпати в нас, замість того, щоб займатися чим експортом озброєнь? Експортом. Звичайно, от, чому боїться, казали, подейкувала така думка базаром і київським, говорили, що бояться росіяни стінгерів, інших видів озброєння, які просто будуть ламати ті танки Т-72, Т-80, вони цього бояться. Стінгерів цих на складах багато. В принципі, економіці, для економіки Сполучених Штатів Америки, європейських країн, непогано, коли цей потужний військовий комплекс знову запрацює на оновлення. А стару зброю можна віддати нам, і вона буде для нас нова. Ой, давайте, Валерій, нічого. Зараз поспілкуємося з Вадимом Олександровичем Гречаніновим, президентом Атлантичної Ради України. Це генерал-майор, так що вітайте його. Доброго ранку, заходьте, Вадим, будь ласка. Заходьте до нас. Туди? Та, заходьте. Сідати? Так. Проходьте, як хочете, хочете. Заходьте. У нас можна ходити як завгодно. Доброго ранку. Я бачу, що у вас добрий Вадим Олександрович. Ви поважна людина? По-російськи буду. Конечно, конечно. Можна, конечно. Да? Вадим Олександрович, ну ви слідили за событиями вечірніми, ночними? Ну, в принципі, да, конечно. Чего вы лично ожидаете от переговоров в Минске? Ой, сказать честно? Скажи честно. Да, честно. Очень мало ожидаю. Почему? Очень мало. Ну, потому что Путин решает свои задачи. Вот. И то, что Европа могла сделать и сделать Обама, они должны были сделать раньше. Так, а что же они должны, по сути, сделать, если мы даже никаких там запретов на ввоз продуктов или техники не сделали? Вот видите, со вот стороны Украины. Вот вы говорите, мы воюем или мы ведем какую-то коммерцию? Понимаете? Получается, что мы ведем коммерцию. Ну, то есть, что... Ну, гибридная война, да. Мы сейчас будем давать премии за то, что сбили самолет или танк и так далее. Но они уже обесценились за последние дни на 40% эти премии. Ну, все равно, да, все равно. Вот. Поощрять будем деньгами, потому что так поощряет та сторона. Это в первую очередь. Ну и потому что это, в общем-то, сегодня принято. Понимаете? Это нормально? Это ну, хорошо? Это говорит о том, что будущая война, если она будет большая, она будет вот такой, типа.
это будет и действие, конечно, вооруженных сил, но будет очень много выступлений со стороны населения, народа. Если он патриотически настроен, то тем более. Вот. Понимаете? И кроме того, должен работать и коммерческий момент, то есть должны работать олигархи за страну, я бы так сказал. Это реально в нынешних условиях заставить олигархов работать за страну? Ну, в отношении Украины, видите, в какой-то степени Ахметов, он работает на поддержку населения. Коломойцев делает какие-то очень сложные процессы, которые, в общем влияют положительно. В любом случае, вооружение. Неужели Украина на данный момент не способна запустить машину, которая обеспечит, чтобы ни у кого не уходили деньги из страны? Можно же, такой потенциал огромный, количество специалистов огромное. Зачем закупать то, что мы можем производить сами? Да, это верно. Но я просто хочу сказать, мы не представляем, что такое современная война с точки зрения военных взглядов. Мы видим сегодня кусочек сухопутной войны, кусочек, картинки, да, где применяется какое-то вооружение. Да, для нас это неожиданность. Но если будет серьезная война с Россией, будет воевать Черноморский флот. Будет воевать авиация. Критическую ситуацию он может применить какое-то очень экстравагантное, очень уничтожающее оружие. Потому что у него в военной доктрине написано, что я могу применить ядерное оружие даже против неядерной страны. Это прописано в российской? В военной доктрине написано российской, 10-го года. Ну, в условиях, если будет сложится такая критическая ситуация, там оговаривается это. Но это есть. Это есть у единственной страны в мире ядерной. Потому что все остальные смотрят на ядерное оружие как политическое оружие. То есть оно есть, и оно не применяется, потому что это самоуничтожение. А если Путин применит это оружие из Крыма до НАТО 200 километров, до Москвы больше 1000. Куда он получит ответный удар? В Крым или Москву? И он получит? Не, он получит ответный удар. Почему? Потому что в НАТО 3 ядерных страны. И есть оружие, есть стратегическое, есть тактическое, есть всякое. Вот. Так куда он получит ответ? Он должен получить ответ в Крым, откуда стартовало. Готова ли Украина давать ответ в Крым? Откуда все? Нет, нет, мы не готовы. С ядерным оружием мы вообще не готовы. И я боюсь, что мы вообще полностью, по-настоящему не соображаем, какая может быть война. Поэтому мы так просто, особенно молодежь, да, мы победим, партизанская война, да, это все будет. Но это не решит задачу. А как решить задачу, Вадим Александрович? Сейчас? Да. Все-таки мирные переговоры, вот эти, которые есть, так называемые мирные переговоры. Я хочу сказать мое мнение, что наша власть на протяжении всех этих месяцев вела своеобразную игру с Путиным и с Европой, и с США. То есть она выкручивалась так, чтобы не дать, чтобы была война масштабная. И я должен сказать, она выиграла эту войну у Путина пока. Но это только участок. Это мое мнение. Путин пойдет к широкомасштабной операции на Украину. Его задача уничтожить Украину. У него какая-то ненависть к украинцам. Я иногда думаю, сравниваю нашу ситуацию с Сербией, когда Милошевич бомбили, и с Чечней, когда ее утихомиривали. Там воевала Европа, там воевала НАТО. Каждый вечер предупреждали население и страну, Сербию, что вот нанесется удар туда. Пусть население уйдет. Будем бомбить мост, переправу через Дунай и так далее.
Здесь же делается, и в Чечне так делалось. В России все наоборот. Самое главное – уничтожить как можно больше населения. Получается так. Краматорск. Вот пример. А какой эффект достигается? Ведь достигается обратный эффект. Те люди, которые верили «Россия, Россия», махали флажками. Ну, уже России никто не верит. Уже этот этап, точка прошла. Я так понимаю, извините, Вадим Сергеевич, я понимаю, вы сказали, что Путин все равно, какие бы договоренности не были подписаны, завтра, послезавтра это продолжится. То есть, по сути дела, это опять да, сценарий... Да, я думаю, что тут у меня два сценария. Или пойдет вот такая же, как и была непонятная война с сепаратистами, и он будет поставлять оружие. Может быть, не очень масштабная, но такая, как была. Вот. С попыткой двинуться дальше и захватить больше территорий. Или же пойдет Россия настоящей серьезной войной, которая может превратиться и в Третью мировую. А вот. Разве еще не превратилась? Ну, в какой-то степени, наверное. Война гибридного типа мировая. Да, наверное, потому что очень большой процент населения мира продолжает верить Путину. Чи варто просити зброю? И да, и нет. Ну, в общем, как военный человек скажу, да. Вот, понимаете? Но есть вещи, это очень подчеркивается в США и в Европе, которые должны сделать мы. Мы. Именно какие? Именно мы. Гибнуть на войне. Гибнуть на войне, защищать себя сами, своим личным составом. Вот. Это ваша задача. Мы за вас гибнуть не будем. Может быть, начнут создаваться какие-то отдельные, наверное, батальоны, бригады. Здесь будут участвовать страны Восточной Европы. Вот. Как бы поддерживая локально, поддерживая в том или ином месте Украину. Но масштабно они не пойдут. Принять нас в НАТО сейчас... Не хотят, они боятся. Они с страной боятся, потому что Россию вывести из состояния того, что она находится в трансе в таком, перевести ее в боевое состояние. И второе, они, это обидно говорить, но это есть. Ведь, понимаете, принимая очередную страну, НАТО должно усиливаться. Усилится ли она? Они думают, что нет. Ну, или сомневаются. По вашему мнению, украинская армия за эти месяцы не стала ли одной из самых боеспособных, если не брать вооружение, армии Европы, если не мира? Да, наверное. Боеспособная и, наверное, плюс патриотизм, да, это все положительно. Но, понимаете, мы не умеем управлять. Причем не умеем управлять вооруженными, всеми вооруженными силами, которые сегодня воюют, стратегически, оперативно и тактически. Что это значит? Наши командиры очень смелые, особенно этих народных батальонов, но они неопытные. Где я слышал, когда заявлял один командир, говорит, а что я буду подчиняться министру обороны? Кто мне министр обороны? Ну, до него и дотелефонуватися важко. Сообразить надо, что министр обороны во время войны должен быть командующий или главнокомандующий. Его надо перевести в этот ранг и объявить. Ему подчиняются все, а не только вооруженные силы. Мы почему этого не делали? Потому что у нас АТО. Но это все... Одно не стоит другого. Вадим Саша, ну ребята в полях же, которые были, да, защищают тот же аэропорт, идя на Мариуполь, да. Понимают, что в один момент командиры, генералы из того же Генштаба говорят, не идти, остановиться. И делают, отдают приказы, которые, по сути дела, кладут многие головы на поле боя. Ну, я вам скажу, что я крайне возмущен. Потому что я в Советском Союзе командовал большим объединением. И я просто знал, что управление... Это наша главная генеральская задача. Здесь, ну, так получилось, что те, кто командовал, они не подготовлены к этому абсолютно.
Вот. Сейчас набирает опыт. Ну, сейчас министр, третий министр за войну в течение года, который, по его биографии видно, что он прошел службу, он был командиром взвода и так далее. То есть он знает службу, он знает солдат. А те же ребята были только родственные связи. Вадим Александрович, спасибо вам большое. У нас сейчас будет пауза. Панове, в нашій студії був Вадим Олександрович Гречанінов, президент Атлантичної Ради України, своїм прогнозом щодо розвитку подій. І наскільки я зрозумів, щоб не підписали, все одно в планах Путіна залишиться теж. Ми маємо бути готові. Так, маємо. Панове, пауза. Вадим Олександрович, вам дякуємо. Ми повернемося буквально коротенько. Не уходіть, можна, да? Можна буде, звичайно. Доброго ранку. Непроста у нас була перша студія, але цікавий гість Вадим Гречанінов. Ми продовжували спілкування наше за кадром, Юля. І знаєш, що сказав Гречанінов? От дивися, от якби ви мені показали карту дводенну, те, що під Дебальцево, то можна було провести чудовий контрнаступ і відсікти все. Але просту фразу сказав: ми під контролем. Ми під контролем. Який наступ? Ну, ми під контролем. Одною із версій, яку я вчора все ж вичитала на сайтах, які присвячені озброєнню військовому, чому не надають озброєння військове Україні? НАТО, Європейський Союз і країни США. Ну, тому що європейські країни дуже добре знайомі з тим фактом, що в Україні до сих пір у Міністерстві не тільки внутрішніх справ, а і СБУ, а також, в першу чергу, Міністерство оборони, знаходиться колишніх ФСБшників. Тобто ця навіть зброя, яка, можливо, і дійде, і якщо її нададуть, у разі там необхідності вона або кудись подінеться, розчиниться у повітрі, ну або не буде працювати на сторону українців. Яка потужна номенклатурна машина. Панове, доброго ранку. Ми сьогодні слідкуємо за тим, що відбувається у Мінську. Напевно, як і всі українські канали, там відряджають своїх знайомих, близьких, незнайомих, платять гроші, щоб тільки отримати свіжу інформацію. Нічого. По черзі виходять зробити свої справи, всі ж вони люди, і повертаються на місце. Вже 13-ту годину тривають переговори. І що хочеться сказати? Наша тема сьогодні, ми про військову техніку говоримо. От в контексті того, що останні тижні говорилося, і напевно це стало важелем, який вплинув на Путіна, що НАТО надасть, Сполучені Штати, інші країни нададуть Україні озброєння. Чи здатні ми самостійно розвивати, чи дійсно потрібно надавати так. Це озброєння? Я думаю, що якщо що воно насправді надається, має Росія? Так, мається на увазі безкоштовно. В цьому блоці ми розкажемо вам про 10 шокуючих військових розробок. Так. Це обов'язково буде. І будемо і ще ж хочеться сказати, як би та, яка б там зброя не була, але я знаю, що найдієвіше зброя для найпотужнішого, я не помилюся, світового тирана, це... Так. Він може не боятися пістолетів, бодігарди його можуть охороняти від них, да, його можуть закувати, але коли на нього вдягають ось ці... Як будуть наручники українського? Не пам'ятаю. Кайданки називають. Хорошо. Кайданки оці, та причому ще рожевенькі. Я думаю, якщо Ангела Меркель зараз використає цей момент, то підпише він все. І не те, що підпише, мало підписати. Потрібно контролювати. І буде контролювати десь команду. Я хочу, щоб Ангела залюбила Путіна до смерті. Ну, він не гідний залюбила. Того, щоб ми вручили йому подарунок від нашого партнера. Так, гідні тільки наші глядачі. Тому, будь ласка, пишіть на 067-215-66-66 ваші повідомлення про те, як ви зустріли своє кохання. Ну, і обов'язково ці самі історії ви можете написати в більш ширшому варіанті, розширеному варіанті на сторінці Facebook «Ранкові курасани». Особливе прохання до міліціонерів, працівників органів наших силових структур, будь ласка, пишіть. Я думаю, ці кайданки вам обов'язково знадобляться. Вони дуже міцні. Підкреслюю, і від мене окреме прохання. Ви можете писати скільки завгодно, але в останньому блоці з 9:30, будь ласка, от будуть зачитуватися ці повідомлення. Так що... Так, ну і повертаючись до нашої теми, хотіла б вам продемонструвати, що відправляють нашим... В 9:30, вибачте, з 9:30. Нашим військовим, нашим хлопцям в зону війни, не АТО, а, знову ж таки, прості українці, цукерки, любимий каратель. Вони випустили «Мой Крим» або ще щось, а наші волонтери готують наступні цукерки. Любимий каратель, склад фініки, горіхи, шоколад, пакувальник, раб номер 2. Ось такі жартома відправляють, але ще, чому я зрозуміла і з кожним днем, чому я розумію, там, незважаючи на те, що політики в нас поки що я сама відкрию,
Люди в нас просто чудові. Наступний пост, який я прочитала вчора ввечері у Фейсбуці, ну просто настільки щирий. За що я люблю наш народ? Причина 73620. Пише про це Ольга Харченко. У нас тут в стране кризис, інфляція, курс долара скачет в свободном польоті. На чорному ринку за 1 долар просять 27 гривен. Короче, катастрофа. А мені, як назло, надо покупку в АТО. Причому ценник в валюті. Пишу я об этом сльозний пост в Фейсбук. В надежде виторговать по 25. И тут меня начинает заваливать шквал писем с предложениями, от которых невозможно отказаться. Меняю по курсу 8, по курсу 2013. Меняю по 23, меняю один к одному. Меняю на автограф Яроша, меняю на шоколадку. Весь день приходят люди и сдают доллары. По чуть-чуть. Но уже половина нужной суммы собралась. В общем, у Гонтарева инфаркт, а украинцы смеются в лицо инфляции. А еще уборщица нашего офиса оставила мне 500 гривен на армию. Так и победим. Яке гарне, у мене ж ніс почервоніє. Ти подивися, яка морда красна стала. Може собі трошки підзаробити так? Як? Ну так, от відправити повідомлення. Ну зараз, ну, панове, тривають перемовини, ніяких новин. Маніпулювати вашою думкою ми не будемо. Слідкуємо за цим разом з вами. Нагадаю вам номер 067-215-6666. Чи, ти знаєш, що мене вразило? Два чи три тижні відбувається реклама мобілізації. Мобілізації відбуваються. Багато патріотів йдуть, добровільно приходять. Але ж потім показують полігон, там та військова частина, військовий навчальний центр, показують чи в Черкасах, чи в Чернігівській області. І бігають наші військовослужбовці. Проходять стрільби. І на них каски, які в народі називають консервна банка. Вже скоро буде рік, як прийшла нова влада. Добре, 7 місяців, 8 місяців, панове, не знущайтеся, я маю на увазі Міністерство оборони, у вас багато завдань. Машина потужна, працювала, номенклатурна, ну касками забезпечити вже можна. Оця ж каска – це просто вирок на смерть, які ще воювали наші діди та прадіди. Ну, в ній потренуються всього-навсього. А, в ній потренуються, дозволяється в них потренувати? Так, в ній потренуються, а вже випустять у бойовому оснащенні, як випускали кого нашого попереднього, як звали міністра оборони? То зараз полтора. Гелетей. Гелетей. За 7 тисяч євро. І всі хлопці за 7 тисяч євро буде оснащення, так що, в принципі, все нормально. Чому у нас не рухаються реформи? Вчора на це відповідь дав журналіст Леонід Швець. Мовчання реформаторів. Ну, якщо ти згадаєш, ми говорили про людей-спеціалістів, талановитих. Якщо вони знають свою справу, вони про це готові розповідати і вдень, і вночі. Ти їх серед ночі розбуди, а вони тобі будуть про реформи розповідати або про свою улюблену справу. У випадку з нашими реформаторами, вони як? Заікнулися, сказали, що там комітет зібрали, комісію зараз. І потім згадує про ті реформи, а в них одна тільки гикавка. Так от, що пише саме про одну із таких, у нас же ж з'явився з 22 грудня, працює Національна рада реформ. Очолює їй, її так званий Дмитро Шемків. Шемків чи Шемків? Ну, Шемків, так кажуть. Вибачте, пане Дмитре, якщо так ми... Так от, 10 лютого, як з'ясувалося, в 13.00 пройшов брифінг секретаря Нацсовета Дмитрія Шемківа. Ні аншлага, ні града вопросов, ніяких слідів в лентах інформагентств. Які реформи, такий резонанс. Ну, тобто, проводять, ми провели нараду. Приходьте, шановні гості, поїжте наших бутербродів. Про що розповідали, що робити далі, які будуть перші кроки, які будуть наступні кроки. І так розбити все це, ну так поетапно, коли людина планує свій бізнес почати, вона пише бізнес-план, правильно? Під неї знаходиться і певна кількість грошей для того, щоб реалізувати цей бізнес-план. А в нас виходить, гроші начебто знаходяться, комітет створюється, Національна рада реформ. Що там вони роблять? Національно радяться? Я знаю, кого потрібно буде ввести в цю Національну раду з питань реформ. Я тобі поясню. Панове, 9.45 в цю студію вперше після великої перерви завітає той, хто зробить реформи в цій країні, робить кожним своїм кроком, кожним своїм текстом, Орест Лютий.
І, ну, тут же ж два зайде. Орест Лютий і друга половина – це втілювач. Антін Мухарський. Ви знаєте, Альтер-его. Дуже довго відмовлявся. Сподіваємося, я перехрещуся і буду... Пише книжку. Хай зайде хоч Орест Лютий, хоч Антін Мухарський. Хай вони зайдуть сюди обов'язково. Ви пам'ятаєте Ореста Лютого? Мухарського пам'ятаєте? Яке феєричне шоу було на нашому каналі. Прийде ця людина, розкаже і про реформи, і про книжки, і про АТО, і про те, куди він подівся, і про погрози на адресу свого життя за те, що за ті пісні, які співає цей Орест Лютий. Коротше, а він теж ж може відморозитися перед росіян, сказати: Орест, це не я, це Орест Лютий. От до нього і подавайте всю. Для цього і використовують якраз альтер-его, ось це своє творчий псевдонім. Є новини з Мінська. З Мінська. Перед тим, як ми розкажемо, топ-10 шокуючих військових розробок, панове, потрібно їх втілювати українцям. Там просто шок буде. Підводний човен, літак. Уявіть собі, це одночасно, це була така розробка. Отже, новий день, який починається в Мінську, лідери нормандської четвірки відкривають очередним уже 14-м по счету часом переговорів. Переговори нормандської четвірки продовжуються вже 13-й час. Я так розумію, це просто джерело, яке рахує хвилини. Коротше говоря, ну що... О, вже 52 секунда пішла 13-го Юля, часу. Вот это выглядит смешно, но просто люди, которые туда приехали, куча журналистов, их сотни. Но чем они занимаются? Та торгуются вони. Хронометражом занимаются. Просто что они пишут в информационных? Торгуют. Не, торгуются. Ну, уяви собі, знову ж таки, троє. Не можуть сторгуватися з одним. Не троє. Зараз там... ну, ти сама говорила. Там чи нього... варто сторгуватися? З ким торгуватися? За що? Ну, от, дійсно. В будь-якому випадку. За свою землю з ним торгуватися? Цікаво, що ще ми маємо йому й платити орендну плату, чи як? 10 шокуючих військових розробок. Ми про це зараз будемо говорити. Якщо ви щось ще краще нас знаєте, будь ласка, відписуйтесь. Ви ж ніколи не мовчите. У 1930-х роках Німеччина і США, як не дивно, ой, і СРСР, вибачте, почали перейматися створенням підземного підводного човна. Ось так він приблизно мав би виглядати. Підземний? Яка брила тунелі і діставала супротивника з-під землі. Та ти ж... Першим з... Так. Ні, я в шоці, реально. Першим з радянських інженерів таке диво розробляв Олександр Требелєв. Правда, його розробка не призначалася для військових дій. Підземохід повинен був прокладати нафтопроводи або комунікації. Ну так, із нормальної речі, яка б допомагала, наприклад, нафту шукати або здійснювати там хоча б розробку родовища. Нас вирішили зробити з цього, звісно, що військову техніку. Тобто вона бурила, і коли потрібно, вибухала. Ось дивися, підземохід Требелєва передбачав одне місце для водія. Спереду перебував бур, ззаду 4 домкрата, що штовхають машину. А шнек посередині вдавлював вибурену землю в стінку тунелі. До речі, це для метро дуже добре. Ти пам'ятаєш, Черновецький мріяв? Ні, Азаров мріяв про те, що на Троєщині буде метро. Оце б таку б машину, і вона б вже швидше. Воно наземне туди йде. Субтеріна рухалася повільно зі швидкістю 10 метрів на годину. Ну, це нормальна швидкість. Так. 240 метрів за добу. Був, до речі, прототип зібраний у 1946 році на одному з уральських заводів, але від запуску виробництво відмовилося, тому що механізми підземохода без кінця відмовляли. Літаючий підводний човен, панове, уявіть собі, ви летите, потім сідаєте на водну поверхню, так. Потім переходите в інший відсік і продовжите пливти. В 30-х роках, ще в 30-х роках, уявіть собі, Борис Ушаков розробив суцільно-металевий літак, який міг плавати під водою. Літав він зі швидкістю 180 км за годину, а плавав 5 км за годину. При зануренні літаючий човен, вода потрапляла в кабіну пілота. В цей момент пілоти або один пілот мали перейти в інший відсік, в який заповнювався киснем, тобто, щоб вони могли спокійно дихати. Згідно з задумом, літаючий підводний човен повинен був виявляти ворожий корабель з повітря, потім з усією раптовістю атакувати його під водою і під водою випускати в нього там ті чи інші види торпед. В 60-х роках американці, 30 років пройшло майже, американський інженер Дональд Рейд побудував літаючу субмарину, дійсно, на основі якої був пірнаючий літак «Аерошип». Він сідав на воду на водні лижі, а реактивні двигуни перед посадкою герметизували його. І, відповідно, проходило те ж саме. Довжина, швидкість польоту 130 км, це гірший був трошечки, ніж ті, що в 30-ті. Але під водою цей плавав швидше, 15 км за годину.
Літаки-паразити, Валера. Ми думаємо, що це літаки-паразити, які літають від МАУ, аж ні, це зовсім інші. Як з'ясувалося перед Другою світовою війною, СРСР запустив проєкт «Ланка» інженера Володимира Вахмістрова до фюзелажу і крил авіаматки, так званої, Валера, бомбардувальника. Що ти кажеш, Валера, при словах авіаматки, так званої? Я слухаю тебе так. Я звертаюся. Валера, наголошую, бомбардувальника ТБ-3 кріпилися три винищувачі. Досягнувши позиції противника, літаки-паразити відчіплювалися і летіли бомбити ворога. А от вони, так? От вони виходять. Подиви, ви показали вже, Леночка? От вони чіпляються. Тобто тут один, а могло висіти так, три взагалі. Ну, тобі авіаматка і до неї накріплено ще три бомбардувальника. Угу. Але якщо ще говорити про це, Японія тим часом розробила літак-ракету, вибачте, Йокосука, який кріпився до бомбардувальника. Так от, Йокосуку пілотував камікадзе. Відчепившись від носія, ракета з пілотом самогубця летіла на швидкості 900 км на годину. Уяви собі швидкість. І пробивала в кращому випадку дерев'яну палубу ворожого корабля. На більше вона не була здатна. За сотні безглуздих смертей її прозвали Бака Дурень. Чого я не назвав свою дочку таким іменем? Ну, оригінальне. Яким конкретно? Йоко? Діоно, а ти ж тільки що сказала. Всі б говорили про неї. Ну, правда, спортив би її життя. Слава Богу, що не назвав. Танки на крилах, на електриці і на фекаліях. Ой. Ой, так що це? Танки на крилах, на електриці і на фекаліях. Ой, слухай, у нас питання дефекації ніколи не закінчується. Знаменитий радянський авіаконструктор Антонов, крилатий танк А-40 був зібраний в 42-му році. Суперзброя, названа крилатого танка, була побудована на основі вже існуючого легкого танка Т-60. Що там відбувалося? До нього кріпили крила, як у кукурузника. Подивіться, будь ласка, це реально літаючий танк. У повітрі його буксував бомбардувальник там ГБ-3. Передбачалося, що за кілька кілометрів від мети танк буде відчіплюватися від бомбардувальника, планувати до місця посадки, потім скидати крила і вступати в бій. Тобто крила не шкода було. Там він скинув ці крила і вступив. Літаючий танк А-40 здійснив один єдиний пробний політ. Розробка була стільки бабла. Літаку-буксирувальнику вдалося розігнатися лише до 130 км за годину. На більше не вистачило потужності. У підсумку танк піднявся на висоту всього 40 метрів. Розробляли. Під загрозою аварії пілотові танка довелося відчіплюватися від буксировщика і планувати на найближчий аеродром. Там ніхто не був попереджений про аварійну посадку. І шокована команда аеродрому мала не обстріляла водія крилатого танка. Ні, так, Лена, ну а що? Це ідіотизм називається. Розробляли, не попередили, гай Господь милий. У нацистській Німеччині теж перекручувалися з проектами танків. Так, в 42-му році німецькі інженери запропонували проект сухопутного крейсера R-1500 «Монстр». Це дійсно був «Монстр» масою 2,5 тонни, 2,5 тисячі тонн, чи тонни, що стріляє... Тисячі тонн, що стріляє семитонними снарядами. Ти уявляєш це? Коротше, ну там не буду я розказувати, Я так розумію, ви пробували десь на... Ну, зійшлися на тому, що паливо на нього потрібно стільки, що навіть німці не змогли забезпечити. Стільки не їдять палива. Так, Валера, я просто зрозуміла, що не тільки... магазини можуть назвати в честь ім'я своєї дружини. Ну, знаєш, може там перукарна Юлія, там магазин продуктів Наташа, і цього вистачає, там баня Люся, чи ще якось. А тут, як з'ясувалося, суперпушку Дорою назвали в честь дружини конструктора, який її розробив. Суперпушку випустила у 1941 році фірма Круп, назвавши її Дорою. Маса знаряддя становила 1350 тонн. Довжина ствола перевищувала 30 метрів. Стріляла вона семитонними снарядами, Валера. Дору перевозили на 5 потягах. Один тільки обслуговуючий персонал разом з польовим хлібозаводом і похідним публічним будинком займав 43 вагони. На складання і підготовку до стрільби йшло 6 тижнів. Я думаю, яку війну можна виграти, якщо ви тільки одну пушку 6 тижнів наводите? А ще ж її повернути треба було, Валера.
Ребята, вот сейчас спасибо, повернем, если надо, пушку. Короче говоря, слушайте. Слухай, так там ще один був факт. Справа в тому, що саме цією пушкою брали Севастополь. Одна біда була у Дори, вона не потрапляла в ціль. Як не потрапляла? Так. Дезорієнтована була в просторі. А, то есть стріляє в Севастополь, попадає в Турцію куди-то туди. Или в Сибирь. Смотрите, підніму вам настроєння немножко. Супероружие легендой Второй мировой войны считался... сумасшедший британец, его называли Джек Черчилль. Это был просто... Просто знакомый. Короче кажучи, божевільний Джек. Що він вважав? Він вважав, що за краще воювати з фашистами за допомогою лука. Його мобілізували. За допомогою лука, стріл і меча і шотландського палаша. А добував недруга недолугою грою на Волинці він. Це абсолютно реально. А, ну так. Слухайте, що було. Не всім вона подобається. Пряма мова. Олимпи. Це не жарт. Я зараз його подвиги розпишу. Так. Будь-який офіцер, це його була філософія, який виступає в бій без меча, озброєний неправильно. Тобто, ти можеш бути обвішаний чим завгодно, але меч, не кладінець, хоча б такий коротенький так. Меч, в тебе має бути більше, ніж заштикніш. Божевільний Джек пішов добровольцем в підрозділ «Командос», нічого про нього не знаючи, а тільки тому, що назва звучала страхітливо. «Командос». Подвиги його наступні. Панове, увага. Філософія була. Меч, стріли, лук, там зброя якась висить і волинка обов'язково. Добивати волинку. Значить, подвиги його такі. У травні, волинка, вона надієвіша. У травні 1940 року у Франції Джек застрелив з лука німецького патрульного і давши сигнал до атаки. Він сказав, панове, якщо ви будете так стріляти, всі почують. А так з лука хлоп. Я побачу і вам, командочка. І це спрацювало. У грудні 41-го року на норвезькому острові Вогсгей він біг попереду свого підрозділу з гранатою, але перш ніж кинути її, уявився, чувак біжить з гранатою, добігає вже, в нього стріляють, він перш ніж кинути її, що він зробив? Що? Зупинився. Дістав волинку і почав грати. Панове, неймовірно, неймовірно, це спрацювало. Так от, що нам не вистачає, Валера, нам не треба озброєння, нам потрібно в Ірландії закупити велику кількість волину. В Шотландії. Панове, це спрацювало. Ті, хто мали його застрелити, уявіть собі, на вас біжить, ви сидите в окопах, стріляєте, тут підбігає один військовий і дістає такий міха і починає грати на волинці. Всі зупинились. Його не застрелили. Вони були в шоці, цим скористалися його колеги. Вони просто давно не чули звук улюбленої волинки. Ну, і оце тактика. Ти уявляєш, яка там НАТО. Підбіг, пограв на волинці, всі дуріли просто, думають, що за дурак. А дурак свою роботу зробив. Так. Цікаво, скільки він ще прожив після того, як заграв. Дивися, дивною була манера божевільного Джека брати полонених. Раз він підкрався до німців, які рили траншею, раптово вибіг з мечем і закричав руки вгору. Гендахо! Ти уявляєш собі? Підбігає з мечем і кричить руки вгору. Та це просто... Його назвали божевільний, він довго воював. Юля, що... Ну, компанії полонених Джек ходив на німецькі позиції, брав полон нових солдатів, усипляючи їх пильність видом шеренги товаришів. У підсумку йому вдалося одноосібно захопити 42 німця такою тактикою. Уявляєш? Ребята, оце стратегія, оце гібридна війна. Чувак придумав таке, ну то... Одна хвилина залишилася. В принципі, ми переглянули з вами, що можна простими методами воювати із нашими загарбниками. Можна підсумок про Джека? Давай. Коротко. 44-го року в Югославії Джек Черчилль зі своїм підрозділом потрапив під жорсткий мінометний обстріл. Але продовжував грати на волинці мелодію «Невже ви вже не повернетесь?». Що відбулося? Потім він знепритомнів і єдиний! Він дивом вижив. Всіх своїх військовослужбовців він єдиний дивом вижив. Його посадили на літак до Берліна, порахувавши родича Вінстона Черчилля, на борту літака Люфтваффе божевільний Джек влаштував пожежу за допомогою недогарка свічки, збрехав, що це сталося від цигари пілота. Його відправили в концтабор, звідки він благополучно втік. От і все. От Шукайте його в Новоросії. Оце вояка, панове, оце...
Паузу робимо, да? Зараз будуть актуальні новини. Ольга Немцева з новинами з Мінська. Ой, я щось помітив. Доброго ранку. Ви дивитеся новини на ТВАЮ, у студії Ольга Немцева. Надважлива зустріч. Увесь світ стежить за переговорами про перемир'я в Україні, які вже більше півдоби тривають у Мінську. Лідери України, Росії, Німеччини і Франції спілкуються за зачиненими дверима. Які можливі рішення обговорюють, достеменно невідомо, оскільки після опівночі вони засідають у вузькому складі. ЗМІ повідомляють з посиланням на заступника глави адміністрації президента України Валерія Чалого, що сторони погоджують два документи, які саме не уточнив. Напередодні Петро Порошенко назвав цю зустріч одним з останніх шансів на реальне припинення вогню. Сегодня глаза всего мира прикованы к Минску. Весь мир сегодня ожидает, или ситуация пойдет путем деэскалации, договоренности, прекращения огня, отвода вооружений и прекратить того, чтобы гибли люди. Или если Минск не станет этим символом, ситуация пойдет фактически в разнос. Я думаю, что очень символично, что эта встреча проходит в Минске. Сегодня мирный процесс в Украине связан с Минским протоколом от 5 сентября, с Минским меморандумом от 19 сентября. И я, как говорят, там, держу кулаки, чтобы сегодняшняя дата также вошла в историю мировой дипломатии как достижение договоренности. Паралельно у Мінську продовжила роботу тристороння контактна група. Формат такий самий, як і напередодні. Україну представляє другий президент Леонід Кучма, Росію – посол в Україні Михайло Зурабов, ОБСЄ – Хайдітар Явіні, а сепаратистів – Денис Пушилін і Владислав Дейнего. Тим часом російські ЗМІ повідомляють, до Мінська також прибули ватажки ДНР та ЛНР – Захарченко та Плотницький. Мовляв, якщо нормандська четвірка домовиться, лідери сепаратистів теж підпишуть підсумковий документ. Рішення по Україні можуть ухвалити вже найближчим часом. Маріуполь знову накрили градами. Знаряди розірвалися поблизу блокпосту в східному мікрорайоні. Як повідомляє міський сайт, всю ніч маріупольці чули потужну канонаду. Містяни кажуть про залпи з боку Сартани. Пресофіцер сектору М повідомив, що в даний момент обстрілу житлових районів міста немає. Ситуація контролюється. Жителів просять дотримуватися спокою, не піддаватися паніці. Тим часом група «Інформаційний опір» повідомляє, що в районі Саханки, це маріупольський напрямок, українські війська ведуть наступ. Там ідуть бої з російськими найманцями. Ворог намагається зупинити наступ, наносить вогневі удари у відповідь. Нагадаю, напередодні сили АТО провели контрдиверсію біля Донецького аеропорту. Відтак вони повністю контролюють піски і закріпилися в районі Опитного і Тоненького. Незважаючи на мирні перемовини, що тривають у Мінську, ворог продовжує обстрілювати наші позиції з градів, артилерії та мінометів. Так Дебальцівський напрямок і надалі залишається найгарячішою точкою на сході України. Саме місто сьогодні терористи обстріляли 14 разів з градів, артилерії. В населеному пункті зруйнована інфраструктура та житлові будинки. Крім цього, злочинці невдало намагалися атакувати наші позиції поблизу Новотроїцького, двічі в районі Чернухіно, Кам'янки та Дебальцево. Активізувались бойовики і на Маріупольському напрямку. Протягом дня вони двічі обстріляли селище Чермалик. Усі атаки ворога наші підрозділи успішно відбили і жодних позицій не втратили. Близько опівночі бойовики обстріляли Луганськ. Як повідомили місцеві в соцмережах, залпи було чутно по всьому місту. Через Луганськ пройшла колона танків. День жалоби оголосили сьогодні у Краматорську. Там скасовуються всі розважальні заходи, повідомляє міськрада. Кількість жертв зросла до 17. У лікарні померли троє травмованих. У стаціонарах лишається більше 30 людей, серед них четверо дітей. Аварійні, медичні та комунальні служби надають допомогу тим, хто її потребує. Надзвичайники розміновують Краматорськ. Ситуація в місті спокійна.
На схід України Росія здійснила пряме військове вторгнення. Такої думки командувач військ НАТО в Європі Бен Ходжес. За його словами, російські військові брали безпосередню участь у боях біля Дебальцевого. Також він відзначив, що біля кордону з Україною наразі 10 російських батальйонів. Судячи з кількості амуніції, типу озброєнь, абсолютно очевидно, що має місце пряме російське військове втручання в районі Дебальцевого. Я також занепокоєний тим, що в разі успіху в Дебальцевому увага може бути переключена на Маріуполь. Голова МВФ за годину зробить важливу заяву щодо України. Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард, яка перебуває з візитом у Брюсселі, має намір виступити з заявою о 10-й за Києвом, йдеться в повідомленні фонду. Про підсумки переговорів з місією МВФ зробить заяву і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Нагадаю, місія МВФ працювала в Україні впродовж останніх тижнів. Як повідомляла міністр фінансів Наталія Яресько, перемовини відбувалися складно. Надія є, хоча й примарна. В Одесі під обласну прокуратуру вийшли обдурені вкладники. Зібралося їх понад півсотні, кажуть, з понеділка. Їм обіцяли розблокувати рахунки, але цього не сталося. Чому, запитували і кореспонденти ТВАЙ. Раніше вимагати свої гроші обурені вкладники ходили в банк, але коли офіційно почалася процедура його ліквідації, стали мітингувати під обласною прокуратурою. Аби розблокувати рахунки, необхідна воля наглядового відомства. Грошей люди чекають з літа. Прокурорський произвол! Кому присягу давали? Дайте наші гроші! На прийом до заступника прокурора області усіх не пускають. Проходять два представники ініціативної групи. Оставайтесь, пожалуйста, здесь. Мы с Андреем Николаевичем перейдем в канцелярию, где приемы Закирничного. Більшість вкладників, що прийшли на мітинг, все ще сподіваються повернути свої заощадження. Людмила Миколаївна вимагає гроші сина. Він у відрядженні, а невістка залишилася вдома з маленькими дітьми. В наше время вот это, що сейчас творится, верить никому нельзя. Ні прокуратурі, ні нашому правительству, нікому нельзя. Это уже сейчас не то. Обманули людей і продовжують обманувати, і гроблять людей. І для них це все добре. А то, що люди голодають, то, що люди без денег, це їх не касається. Зустріч з прокурором бажаних результатів не дала. Адвокат вкладників каже, прокуратура порушує домовленості, досягнуті на попередніх зустрічах. Це вже четверта. Минулого разу обіцяли розблокувати рахунки в понеділок. Але цього так і не сталося. Причина людям невідома. Основная претензия состоит в том, что после того, как вкладчики банка дали показания следователю, не произошла разблокировка их вкладов, и они так и не смогли получить свои деньги из фонда гарантирования. Порто-Франк був єдиною фінустановою, через яку отримували гроші усі моряки Одещини. Однак 30 січня Нацбанк відкликав ліцензію у Порто-Франко, визнавши його неплатоспроможним. У фонді гарантування вкладів людей запевнили, до 18 березня свої заощадження вони таки отримають. Утім, люди обіцянкам не вірять і вже до кінця тижня збираються на черговий мітинг. Артем Глєбов, Євген Руденко, Олена Маміна. Спеціально для ТВАЙ. Найбільший штучно створений діамант представили у Нью-Йорку. Його виростили в лабораторних умовах. Вага мінералу більше 3 каратів за хімічним складом. Камінь майже ідентичний натуральному. Відмінності можна побачити тільки за допомогою мікроскопу. При цьому коштує у 2 рази дешевше, а саме 23 тисячі доларів. Створення його називають технологічним проривом. На цьому випуск завершується. Тримайте настрій. Після реклами дивіться ранкові курасани. Я повернуся з новинами о 10-й. Ранку ще раз повторюємо кожному, хто дивиться ранкові курасани. Сьогодні в нашій студії ми обговорюємо українське озброєння, світове озброєння, військове озброєння, яке допоможе нам у боротьбі із Путіним. Хоча кажуть, що нам потрібно ще підтягти інформаційне озброєння, воно поки що у нас хромає, Мінстець працює, але цю шкутильгає.
працює, але його робота не видна. Але зараз хотіла б вам розповісти про нове повідомлення на радіо «Свобода Білорусь». Що дізналися перші, так? Що, ну, ні, не те, щоб прям, вони просто досліди провели. Науковці укоренили у Лукашенка найновіший генератор демагогії. Його не спинить. Як з'ясувалося, більш ніж 7 годин Лукашенка давав пресову конференцію представникам білоруських і заміжних медіа. Вийти із помешкання було немагчимо, оскільки місце знаходилось за сценою, з якої вищав керівник країни. Угу. Тобто, ну, реально не можна було обійти, щоб вийти. 7 годин він давав прес-конференцію. Валера, зараз дивися. 7 часов 7 минут виступав Лукашенко. А може, просто відвлікав увагу, збігайте хто-нибудь в обмінник. Може, там уже бакс по 50 тисяч. Наступний коментар. Прес-конференція Лукашенко обогнала по длительності період полурозпада Урана. Так, если долго-долго, если долго-долго, если долго-долго, это Александр Григорьевич говорит. Хочете подивитися, ще раз вам рекомендую свобода.org. Це сторінка білоруської радіо «Свобода». І коротке сообщение. Переговори нормандської четверки у Мінську таки завершились. Це офіційне сообщение. Порошенко, Путін, Меркель і Олланд покинули зал переговорів. В новостях поки не говорять. Вот. По итогам встречи, которая продолжилась в Мінске уже более полусуток, ожидается подписание все-таки президентами Украины, России, Франции, канцлером ФРГ документа по разрешению конфликта в Донбассе. Вот. Но дело в том, что итоговые пресс-конференции, планировалось, что они дадут все вместе, итоговые пресс-конференции, все-таки решили давать раздельно. Венедиктов пишет о том, что это говорит о том, что есть разные трактовки, соответственно, есть разногласия. Так, ну и після, перед тим, як ми вам розкажемо про те, що в нашій студії і на цьому столі присутній приз, який ви сьогодні отримаєте, подарунок. Я вам розкажу про те, як сьогодні починався день на Live News, який переіменували Gav News. Сьогоднішній сюжет о Мінській зустрічі на каналі Live News буде виглядіти вот так. Gav, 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 Gav. Гав-гав-гав Путін, гав-гав-гав. Так, ну і хочемо ще раз нагадати, в нас є партнер, секшоп «Насолода». Сьогодні ви отримаєте постійний партнер на цьому тижні. Оці рожеві кайданки, можливо, 16 лютого, в День Святого Валентина, опиняться. Вибачте, я не дуже святкую це свято. 16 лютого буде 14 лютого буде на чиїхось руках. Але за що вам потрібно віддати цей подарунок? Тільки в разі, якщо ви напишете свою історію кохання. Як ви закохалися? 067-215-66-66. Пишіть. І на сторінку «Ранкові курасани» у Фейсбук. Ага. Панове, Україні не потрібно витрачатися на зброю. Потрібно просто вкластися от тільки в цей пістолет-автомат і відправити його. І відправити його до того, хто, дайте мені волинку, до того, хто зараз світом крутить, мутить, хто є ворогом світу. Я любити... І відправити його, потім дати героя України їй за виконану роботу, пенсію призначити. Хай 20-30 років в засланні буде, але от ця людина зробить свою справу. Відправити і Путіна вона покладе не тільки на лопатки. Правильно, я майстер-клас в тебе довго отримувала. Нагадую, гість у нас буде 9.45, Орест Лютий і Антін Мухарський. Два в одному. Вони прийдуть сюди. З якою метою? Ви дізнаєтесь обов'язково. А зараз я запрошую в цю студію чоловіка на прізвище Іван Ясній. Це режисер фільму «Добровольці Божої Чоти». Фільм, який вийшов в прокат. Вже тиждень, здається, він іде в прокаті. Доброго ранку. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Іване, ми хочемо показати одразу трейлер, а потім ми будемо говорити. Панове, подивіться, будь ласка, це цікаве, фактично документальне відео, яке перетворилося на фільм, так? І документальні гри. Можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново? Коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе? Мріяти, та не даючи твої мрії стати твоїм паном? Коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють? Коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним? Якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами.
тоді ти станеш людиною. Іване, ми поки що трейлер показали. Лена, якщо буде можливість показати ще відео, ще кадри з цього фільму, обов'язково давайте їх покажемо. Ми будемо робити вигляд, як і наші глядачі, що ми нічого не знаємо про цей фільм. Де він знімався, як? Я думаю, у вас було багато конференцій, ви розповідали про цей фільм. «Добровольці Божої чоти». Так, «Добровольці Божої чоти». Ми спочатку з Леонідом Кантером, це теж режисер. Він пішов в Національну гвардію, ми перший фільм зняли про Національну гвардію. Я йому дав маленьку камеру, він знімав її. І так в нас вийшов перший фільм, який під назвою «Війна за свій рахунок». Ось. Потім ми шукали тему і шукали справжніх таких воїнів. Справжні, ну, так якби хотілося мати таку армію, на яку би рівнялися всі. Ось. І ми шукали таких воїнів серед добровольців. От, і ми так зупинилися на добровольчому українському корпусі. От. Чому? Зразу скажу, тому що... Це мається на увазі правий сектор? Ну, правий сектор. Здебільшого це правий сектор, так. От. Чому? Тому що в них немає таких от ще радянських муштри там, щоб марширувати по плаці і так далі. У них все вільно. Тобто солдат і командир відносяться як на рівні. Один до другого раз. Друге те, що вони, от, що дуже сильно вразило, так, наприклад, там всі вишукувались. От, і перше, що вони роблять, кажуть, дом молитви. Там зняли головні мордочки, каски там і так далі. Кожен про себе помолився. Ну і так от, от починається в них завжди. І чому навіть там в пісні, от ми витягнули назву саму «Добровольці Божої чоти», витягнули з пісні, насправді. Це була пісня... Спочатку була мета, чи мета народилася потім? Яка мета зйомок цього фільму вашого була? Пробудити більш патріотичний рівень, свідомість? Мета знайти дійсно вмотивованих воїнів. Тому що найбільше, мені здається, зараз проблема, що в війську... що на, там на передовій, так далі, щоб він був змотивований. От. І ці воїни дійсно змотивовані, тому що їм вони не мають ніякого статусу. Вони роблять це повністю без ніяких коштів. Тобто все за... Вони зброю здобували в боях. Ну, тобто от, це справжні воїни, і нам це сподобалося, і ми почали знімати. Що глядач може побачити в цьому фільмі, того, що він не бачив в новинах, наприклад, на Ютубі, так, є там також документальне відео. Чим відрізняється? Чи, можливо, це просто нарізка якась цікава? Ну, ви знаєте, там є по-різному. Там є і художні якісь частини, мається на увазі такі якісь... Постановочні? Ні. Постановки немає ніякої? Взагалі. Ми навпаки відійшли, окрім того, що ми людей попросили, сядьте, ми з вами поговоримо так, як інтерв'ю нібито, так, як розмова, співрозмова. Ось. А всі решта кадри – це були кадри повністю з подій, і ми йшли за подією, а не створюючи якийсь сценарій, там, по якому ми там могли йти. Так же само в нас виникали всі герої там, по ходу тих зйомок. Тобто ми натрапляли на цікаву людину, ми за нею вже хапалися і за нею слідкували, знімали. Матеріали дуже багато назнімали близько 40 годин, і з тих 40 годин у нас вийшла така рибка, ну так називається в телевізійному світі, коли збирають першу якусь версію, майже 2,5 години. Ми потім скоротили, це все діло до 1,5 години. Це такий собі реаліті-фільм? Це реаліті-фільм, історія. Це, ми її називаємо, наприклад, коли... презентуємо кожен фільм, зараз, між іншим, він йде по цілій Україні. Мені шкода, що мого товариша немає, Кантера. Він якраз зараз наш фільм представляє там Івано-Франківську. Ми показали у Львові, в Тернополі, в багатьох містах вже України. І зали переповнені. І що саме цікаво, що зразу після перегляду з нами підписують контракт на подальший показ там, на 2-3 тижні, можливо, навіть в якихось містах на місяць. От. Чим він унікальний, ще раз, я вже так далеко відійшов, скажу так. Це про, так як розказують, про кіборгів, так? Про аеропорт. І було дуже багато репортажів, а в нас вийшли історії. Тобто люди, ми, наші герої, там в Пісках, десь вони ще були, ми за них лапались, і вони нас заводили потім в сам аеропорт. Тобто така простежується повністю історія їхня, яким чином і попадали вони в аеропорт і чим вони там займалися насправді. Їхнє життя, побут там, ну і оці звитяги. Поранення, вибухи, смерті – це теж все відбувається в вашому фільмі? Так,
все є і, на жаль... Це реально? Так, так. На жаль, і є такі кадри, і багатьох вже тих, які знімали... Ну, є героями нашого фільму вже деякі... Ви перебували в Донецькому аеропорту? Ви знімали в Донецькому аеропорту? Чи тільки в... Чесно сказати? Кажіть чесно. Чесно скажу, це був Леонід. Ми розділились на дві групи. Тобто я був в Пісках, і його... Йому було легше. Він був в Національній гвардії. Він вже відчув цю війну через себе і так далі. Мені це би було 100% важче з двох сторін. Я мав важчу камеру, він мав бігав з маленької камери, з такої мобільної. І він вже знав досить військову справу. Тобто він в одній руці тримав камеру, в другій автомат, і це він весь час отак бігав, тому що в будь-який час потрібно було захищатися. Навіть були такі ситуації, коли вже ворог був недалеко, він переховувався в щитку з вогнегасниками і так далі. Тобто бачив через щелини, там, що бігали ті сепаратисти і так далі. Ну, такі от ситуації були. Тобто це повністю, можна сказати, що режисер-боєць, який також брав участь в бойових діях і знімав одночасно. Ну, в бойових діях ні. Там от дуже дивувалися, казали, що це перший раз в житті, ті воїни, які там були, перший раз в житті бачили оператора і як режисера, який бігав поміж це все. Що свистали кулі, взривалися снаряди від танкові снаряди. Це дуже така... Ну, казали, що аж кров закипала в жилах від взриву, від того вакууму, який утворився після взриву і так далі. Він бігав з цією камерою, шалений там, і так далі. Каже, перший раз ну, під враження, тому що коли воїн стріляє там з автомата, тут підбігає хлопець там з маленької камери, починає його там знімати і так далі. Вони взагалі були шоковані. Я все ж таки повернусь. Основна мета вашого фільму. Мета вашого фільму – заробити гроші. Чи заробити так, речі, гроші якщо, і так, ну, комерційна складова. Ні, це все за наш кошт. Це все за наш кошт, це наша ініціатива. І мені здається, що це... Ми спочатку себе також змотивували. Тобто в нас були мотивації, чому це ми робимо. Ми хочемо показати справжніх героїв і справжній героїзм, і цю звитягу українську, ну і взагалі оцей символ, що став аеропорт, став таким символом української звитяги. Ми хотіли розповісти і показати глядачеві для того, щоб підняти дух і розказати, що все-таки є якісь високі героїчні там, поступки, заради чого, щоб не опускати руки і піднести. От що в кінотеатрах от цікаво, що люди виходять не з, там, з якимись... Так, плачуть, так, сміються. У нас є такі от, навіть дуже багато комедійних таких, навіть в самому аеропорті там хлопці жартують, сміються. І це от, після показу все-таки виходиш з позитивом, виходять люди з позитивом, з піднесенням. І, з надією. Так, з надією. Це от найголовніший такий посил, чому ми його знімали. Ну і доказати те, що документальне кіно все-таки, воно має право на життя, тому що от ми вже їздили там з 5-6 міст України, і ми бачимо, що аншлаги. Ну а як щодо трансляції? Ви можете собі дозволити, як, там, як той, хто створив цей фільм, безкоштовно дати телеканалу для трансляції? Чи все ж таки... Ну, перше, ми зараз стараємося надати цей фільм на різноманітні фестивалі. Хочемо все-таки заявити це світу, тому що через фільм ми все-таки говоримо, що, ну, чому ми боремось, так? Заради чого ця боротьба? Ось. І це насправді в фільмі проголошується, що це боротьба цінностей, скоріше всього. Ми боремось за свої цінності, за не тільки за свій Київ. Так ви готові віддати на телебачення? Ну, безкоштовно, тому що аудиторія буде більша. Думаю, так. Ну, але це з часом, так. Чому я почав з фестивалю? Тому що, як бачите, зараз, в даний момент, ми стараємося це спочатку надати на фестивалі, а потім вже... Ну, камерності поки що надати вашому... Тут телевізійна історія буде, потрібно трохи почекати. Іван Ясній сьогодні в нашій студії, режисер фільму «Добровольці Божої Чоти». Дивіться, якщо буде транслюватися в містах самого... Прем'єри в ваших містах обов'язково відбудеться. Панове, Орест Лютий, наче лев в клітині за ґратами, хоче зайти в цю студію. Антін Мухарський також. Коротше, два в одному зайдуть обов'язково. Буде люто тут, дочекайтеся. По
Поки Валера з Сачком виловлює Ореста Лютого разом із Антіном Мухарським, будемо продовжувати нашу програму. Сьогодні у нас тема військова техніка, але незважаючи на що, ми вносимо нотку романтики в наш сьогоднішній ранок. А завдяки нашому партнеру Секшоп Насолода. Будь ласка, пишіть смс-повідомлення, в яких ви розповідаєте про історію вашого кохання, великого, неземного, всеоб'ємного. І до Дня Святого Валентина, яке, як мені підказують, буде святкуватися 14 лютого, ви зможете отримати ось ці рожеві кайданки. Що все? Людям так приємно тебе слухати, коли ти розказуєш. Ну, хорошо, тогда я... Це ж тобі тільки одному неприємно, так що, в принципі, я можу замовкнути. 9.27. Та я все одно тебе фільтрую. Ухо ж та забіта лєва, якраз ти з тої сторони сидиш. Не страшно. Переговори нормандської четверки в Мінську неожиданно продовжились. А що ж там произошло такое? Тобто, ожидали підписання... А ви такі, гарсон, піднусь. Я требую продовження банкета, сказав Путін і... Сказали, что все разошлись, теперь рот вытянули. Хорошо. Все пишут о том, что покинули, но переговоры продолжились. Какая-то странная такая вещь происходит, непонятная. Ну, единственное, что могу сказать, что військові дії продовжуються. Продовжуються біля Маріуполя, в Луганській області військові дії тривають. Так що про тихомирення не йдеться поки що. Не йдеться. Результатом переговорів у Мінську стала домовленість про припинення вогню на 2 доби. Вже УНН розповсюдив цю інформацію. Ну, на 2 доби. Путін такий взяв і перед усіма слухавку і подзвонив кому? Я не знаю, кому він дзвонив. Бородаю. От дивися, я зачитаю тобі. Як повідомив співрозмовник, була досягнута домовленість про припинення вогню на 48 годин. Відвід важкого озброєння та створення демілітаризованої зони. Ну, вже було таке. Ми чули таке, правильно? Але ці всі домовленості поки що не втілилися. Вони кажуть, що відвід військ почнеться саме в День закоханих 14 лютого. Поки що не повідомляється, наскільки, ну, немає конкретно. В Госдумі вважають, що в Україні без миротворців не обійтись. І, звісно ж, ці миротворці тільки повинні бути з Російської Федерації. Миротворці. Тільки з Російської Федерації. Так вони взагалі-то нікуди не поверталися? Ну, вони форму ж там... поміняють. Так просто. Вони ж там і так зараз із миротворчою так, метою. Ти права. Ти знову права, мама. Тут нема чого казати. Як і завжди. Дідусь. У мене, що хотілося, ми про зброю говоримо, про озброєння, ви знаєте, беремося за ті теми іноді, в які нічого не розуміємо. Приходять експерти, щось розказують, якусь інформацію надаємо, щось виходить третє. Так було у нас з темою децентралізації, так поки що не вийшло з темою федералізації або педералізації, як я її називаю. Ну, якщо стане час в нагоді, до речі, ж теж тема обговорення, федералізація України. Хто в нормандському форматі, вони теж цю федералізацію обговорюють. Хоча наш президент сказав, ніякої федералізації не буде. Отже, давайте порівняємо в цьому блоці, перед тим, як Орест Лютий сюди зайде, і Антін Мухарський також. Давайте порівняємо армії. Ми ж про озброєння сьогодні говоримо. От поки ви відпочивали, я ж готувався. Порівняння Росії і США. Технічне оснащення сухопутних військ. Хто потужніше? Ну, як доводить час і історія, мало мати ту чи іншу зброю, кількість тієї чи іншої зброї. Як результат може стати те, що авіація там роздобить цю зброю, там танки за буквально 2 дні і все. Давайте все одно порівняємо, щоб ви розуміли. Основною ударною силою сухопутних військ Сполучених Штатів і Росії є танки. На озброєнні Сполучених Штатів Америки менше танків. Що там йдеться? Але ж там танки «Абрамс». Ви ж знаєте, це найпотужніший танк в світі, найвитриваліший танк в світі. «Абрамс» – 1963 танки «Абрамс». Ну, я не буду казати, які версії є. Крім того, військові мають ще приблизно 2400 танків на зберіганні. І близько, ну, коротше, десь близько 5000 танків на зберіганні різноманітних оцих «Абрамсів». У російській армії найбільш сучасними танками є танки Т-90. От в Україні, кажуть, Т-72 з'являється, Т-80, а Т-90, ну, мало хто бачив. Всього у Збройних силах налічується близько 500 таких танків. Тобто, по найбільш досконалим танкам армії двох країн спостерігається якийсь паритет. У той же час армія Росії має приблизно 4500 танків Т-80,
Ну, бла-бла-бла-бла-бла. На базах зберігання знаходиться 12 500 танків. Тобто, десь загальна кількість танків Російської Федерації перевищує американські в 2,5 рази. Це з танками. Але Абрамси, це, ну, один Абрамс може замінити два танка Т-72 і, можливо, півтора Т-80. Я тобі вірю. Ну, і чисельність армії теж потрібно враховувати, тому що оснащення оснащенням, а люди в будь-якому випадку потрібні. Порівняння військового потенціалу двох держав можна почати з чисельності населення. Вона приблизно, ну, приблизно. Ні, не однаково. Як з'ясувалося, вдвічі більше населення проживає на території США. Ну, і відповідно там 143 мільйона проживає на території Російської Федерації. Угу. Так, ну і, власне, вже за цифрою видно, що у разі глобальної війни США готові будуть поставити під рушницю набагато більше фізично здорових і міцних громадян чоловічої статі. Потенційний мобілізаційний резерв Росії оцінюють у 31 мільйон чоловік. Ну, для нас ця цифра занадто велика для того, щоб розуміти, що потрібно вистояти і відбити весь цей 31 мільйон. Так, ну а у США у 56 мільйонів чоловік, якщо брати розрахунок всіх осіб чоловічої статі від 17 до 49 років, не менше 109 мільйонів, якщо вже на те пішло. При цьому треба розуміти, що навіть США не може поставити під рушницю таку кількість народу. Для утримання такої армії не вистачить зброї, боєприпасів, продовольства, одягу, а транспортна логістика перетвориться на справжнє пекло. Можна ще сказати, от про танки, я говорив про танки, але ж ситуація там полягає в іншому. Ви знаєте, що американці свого часу призупинили свою програму, ну як, не, вони не сильно її розвивали, оскільки Абрамс є Абрамс, і вони розвивали літальну техніку. Мається на увазі та техніка, яка літає. Так. Ці вертольоти Апачі, це взагалі легендарні вертольоти. В них там були певні проблеми під час операції «Буря в пустелі», їх покращували. Врешті-решт закінчалися тим, що Апачі – це найпотужніший, наймобільніший вертоліт або гелікоптер у світі, який може, ну, нанести шкоду цілому батальйону. Навіть батальйону може нанести шкоду, я маю на увазі, бронетанкової техніки. Про що йдеться? Отже, в Сполучених Штатах Америки, армія Сполучених Штатів Америки має в своєму розпорядженні близько 2700 бойових вертольотів. Армія Російської Федерації має менше гвинтокрилих машин. Ну, фактично вдвічі. 1368. Причому штурмових вертольотів на озброєнні Російської Федерації не так багато. Є вертольоти, вони розробляють їх, намагаються, але тут питання в тому, що і якщо порівнювати тактику, я ж не військовий, але порівнювати тактику Збройних сил Сполучених Штатів Америки, яку вони використовують, саме вертольоти «Апачі», саме і інші повітряні сили наносять саме нищівних ударів по тих чи інших об'єктах супротивника. Ну, ось у складі, до речі, регулярних частин ВПС США на 2011 рік є 144 стратегічних бомбардувальника – 1629 винищувачів. Ну, а також варто відзначити, що США – єдина країна у світі, на озброєнні якої знаходиться винищувач п'ятого покоління. Мова про F-22 «Раптор». Зараз, якщо будуть підписані мінські домовленості, якісь, так, чи на основі повернуться, щось підпишуть. Невже Україна не зможе, ніхто ж не забороняє нашій державі експортувати зброю з тих часів? У 2008 році ми, до речі, входили в десятку тих країн, які найбільше експортують. Ой, імпортувати, я маю на увазі. Імпортувати. Так. Не продавати, а купувати. Невже Україна не зможе купувати сучасні комплекси Сполучених Штатів? Враховуючи ту суму, яку ми чули, яка нібито йде на оснащення нашої зараз, на оснащення наших хлопців, а це 80, правильно, мільйонів гривень? 100, навіть більше. 100 вже, мільйонів гривень. Тобто це означає, що все ж можна. Але у будь-якому випадку ми сьогодні розглянемо ще 5 найбільш інноваційних систем озброєння. Скільки це коштує? І, до речі, кораблі, які закуповували для Ізраїлю, один коштував, військовий корабель, один коштував 1 мільярд доларів. Так що, враховуючи те, що нам потрібно в будь-якому випадку оборонятися і тримати оборону, та й взагалі готуватися до того, що сусід у нас неадекватний і з сокирою час від часу, напившись, буде приходити до кордону нашої країни, то в цьому випадку треба готуватися адекватно. У нашому світі, точніше, в нашій сучасній галузі озброєння, тут важливий момент – корупційна складова. Воно, всі галузі нашого життя саме цим проникнені. Да? Корупційна складова. Я вже колись
обмовлявся, робив обмовку. От дивіться, є наша прекрасна техніка, яка має назву Кугуар, Шрек. Є підприємство КРАС, яке виготовляє. Та є там не дуже вдалі варіанти, їх модернізують, роблять кращими, так, наприклад. Ну, кожен варіант для себе. От Кугуар цей. Але раптом з'являється якесь підприємство, яке пов'язане, наприклад, з ім'ям першої, другої чи третьої особи нашої держави. Якесь пов'язано було якимось чином. Так? І вони раптово починають робити розробку якогось БТРа, чи, умовно кажучи, якоїсь автівки, так, і кажуть, оце і дешево, і круто, і класно. Хоча ж всі знають, там вже весь світ закуповує і Кугуар. Дешевий термоодяг, який розробляли. Абсолютно вірно, Юлечка. Прекрасно. Дешеве, класно, економічно, все нормально. Ми тут розуміємо, тут потрібно слідкувати, хто буде отримувати ці замовлення. Тендери. Хто буде вигравати ці тендери, які підприємства будуть вигравати. Я вважаю, що ті машини, які робляться на КРАЗі, весь світ вважає, що багато з них не мають аналогів в світі. А тут підприємство, яке пов'язане... Ну, Валера, згадати прізвище Живаго, який отримав тендер. Ну, хіба не можна? Так, Живаго ж це ж він і пов'язаний з КРАЗом, Юля. Там роблять техніку. Цю техніку розробляли не тільки українці. Це там розробляли кращі світові конструкторські бюро, розумієш? А тут несподівано підприємство, яке там десь знаходиться в Вінниці, чи в Тернополі, чи в Луцьку, не з того, ні з цього починає, раз ми робимо прекрасний БТР. Ой, ну це ж так само, як сталося з тими, хто виводив Богдани недороблені, а тепер на тобі на військову техніку він буде переходити. Доробіть хоча б Богдан. Ну так, це знаменитий автобус. Знаменитий автобус, якому і холодно, і жарко, і пилюки багато. Панове, я переконаний, що він більше ніж зайде спокійним, але вийде неспокійним. Орест Лютий, Антін Мухарський. Я не знаю, з ким ми будемо спілкуватися, але будемо з ким... Доброго ранку. Ще не оголошували. Доброго ранку. Я правильно? Вчасно, так? Да? Я не знаю, вже почали. Ні, ми всіх, артистів. Поклони, Валера, ти ж казав поклони бити. Доброго ранку. Дуже раді бачити вас в цій студії. Дуже раді бачити. Та ви ж виглядаєте добре. Та нічого, це чудеса пластичних операцій. Не вже, скільки кілограмів? 84 роки, це або виглядає, бачите, на 20. Це Орест Лютий змусив Антіна Мухарського скинути таку вагу зайву. Орест Лютий взагалі-то у нас, знаєте, плутають багато, кажуть, от Антіна, от Орест. Орест живе в Стрию. Він оце от тільки зараз готується до концерту великого київського. Він але ми зараз готується. Він зараз готується, пише нові пісні. У нього там зараз такий новий натхнений період. От. Ви як прес-секретар зараз Ореста Лютого розповідаєте. Я просто знаю, ну там ми на Фейсбуці переписуємо. Ще з Тернополя мені повідомляли мої там кореспондентки, що Орест Лютий вступає в позашлюбні стосунки з Віркою Сердючкою. Це правда? Було таке два рази. Боронь Боже, боронь Боже. Почекайте, боронь Боже кого від кого? Вірку Сердючку від Ореста чи навпаки? Ну, значить, давайте зауважимо, що якщо Орест приїжджає до Києва, він живе зі мною. Значить так, він живе в моїй квартирі, да? От, а з Віркою Сердючкою його нічого не пов'язує, от, хоча там, знаєте, різні глянцеві видання піар-історії намагаються це видумати, там якісь такі інформприводи. Але Орест Лютий повністю блокує будь-які зв'язки там із шоу-бізнесом, не відвідує жодні гламурні вечірки, паті і так далі, не бере участь у жодних там збіговиськах. Це ж сороміцькі заходи. Абсолютно сороміцькі заходи. Ви в баню теж з Лютим ходите разом? А у Лютого своя баня, у мене своя баня. Тут ваші інтереси не перетинаються. Ми тільки в творчості з ним спілкуємося і на якихось творчих теренах перетинаємося. Ну, а тепер поспілкуємось з Антіном. Антіне, як ви вважаєте, український військовий потенціал взагалі існує? Чим його потрібно відновлювати? І, до речі, яка у вас військова підготовка? Я зараз з Орестом Лютим якраз працюю в руслі своєї військової професії. У мене в військовому квитку радянському, ще я служив в армії, написано «Музикант військових оркестрів». На ударних ви. Це моя військова. Це мені я в хорі співав, баритоном. От, відспівав, значить, 2 роки в групі радянських військ в Німеччині. Теж був москалем-окупантом, мене загарбали, мені там 18 чимось років. І 2 роки я відслужив. От, маю... І зараз ти продовжуєш. Наскільки... І зараз так, ми зрештою продовжуємо цю діяльність, тому що виступаємо і на передовій перед бійцями, і в тилу, в госпіталях і так далі. Підтримуємо, і це наша приватна ініціатива.
І ми цим займаємося. Я зараз служу за військовою професією. Так що... Безкоштовно. Безкоштовно. Чи кашу якусь там насипають вам? Кашу? Ну, кашу, ну, кашу насипають, чай прекрасно. Я дуже люблю армійський чай, ви знаєте. От, коли чим він відрізняється? Чим він відрізняється, що він пахне віничками, як пахнув 20 років тому, так і пахне. Навіть не дивлячись, це якесь диво. Навіть не буду називати марки, якісь відомі бренди. Заварюють у цих от солдатських казанах, і він пахне віничками, як пахнув 20 років тому. Це диво. От знаєте, чай з армійської кружки. А це ще тих запасів, знаєте, ще добре, що м'ясо не видають 54-го року. Це просто якесь магія чи клунство, знаєте, як Кока-Кола превращається в Пепсі-Колу, там, Господь там, перетворює. Так і чай там якийсь, він раптом перетворюється на армійський. Це якесь диво. Кого люблять більше, Антіна Мухарського чи Ореста Лютого, там, на передовій? Це дивлячись хто. Ні, там серед солдатів знають Ореста Лютого. Ну, здебільшого. Мухарського не знають, не пам'ятають, хто це такий. Навіть не... Хто то? Чувак той, що з Тайдом бігав, ви ще не в біле, ми йдемо к вам? Оце, не пам'ятаю. Ви не ревнуєте? Кого? До вас. До Ореста Лютого? Та що ні, любов іде до Ореста, а ви так отримуєте тільки звання... Звання... І що? Ні, ви знаєте, звання не отримую. Ну, звання того, хто м'яв з порошком, правильно. Ну, нічого, а що робити, розумієте? Це таке кліше артистичне, там, от Тихонов зіграв багато ролей, да, так, йому там кажуть, о, Штірліц пішов. Або цей Басов Володимир, і режисер, і актор, а, Дурімар, га-га-га-га-га. Ну, це така народна така історія, що артисту там приклеюють якусь таке... Назвисько, прізвисько. І воно ходить так от собі. Ну а що, така авторська доля. Вибачте, я хочеться більше з вами поговорити. Чого очікує Антін Мухарський і Орест від мінських домовленостей? Від оцих от мінських домовленостей? Чи це просто фарс на вашу думку? Що Путін скаже, дорогі друзі, все, Росія припиняє своє існування, тому що Європа і Захід, і цивілізаційний світ взагалі перемогли. Ми не можемо більше брехати, ми втомилися вже перекручувати факти. Так, ми збили Боїнг, так, ми робимо ті теракти для того, щоб, в принципі, довести всьому міру, що ми впереді планети всієї, і взагалі діди воювали, і ми космос Гагаріним літали. Лично я от літав з Гагаріним космос, Путін таке скаже. Але це йому потрібно щось таке вжити, щоб але це треба пішло, йому щось правда. Жити. Ну, нічого, розумієте? Це все поступовий процес. Я нічого не чекаю здебільшого від мінських домовленостей, бо не хочу навіть вживати цю фразу про папір, який нічого не вартий з росіянами. Тому, що б вони там не говорили, все одно вони будуть діяти, як татаро-монгольська орда. Вони будуть все одно вбивати, ну, це така природа москальська, розумієте? Вбивати, брехати, казати на інших, перекручувати, ну, така гапота, ну, що робити? Ти ніколи не боявся висловлюватись на кшталт такого висловлювання, так? І навіть я знаю, що в Росії проти тебе, як автора, так? Автора, або людини, яка пов'язана з Орестом Лютим, там збиралися відкрити кримінальне право. Відкрили кримінальне. Відкрили кримінальне да. право. Оце ніхто, мало хто знає, в мережах це пройшло. Яка його історія? Чи були якісь погрози? Викликали на допити? Історія така, дуже проста. Валерій Рашкін, депутат Держдуми від комуністичної партії, подав позов, та, позов до Генпрокуратури. І на нас відкрили ну, таке позов при перетині кордону Російської Федерації заарештувати Антіна Мухарського та Ореста Лютого і вчинити слідчі дії і кримінальне провадження за законами Російської Федерації. Так що в Росію і Крим я не в'їзною. Ну, я не жалкую з цього приводу. На вас на кого? На вас на кого? На весь колектив? Ні, ні, на Антіна Мухарського. На Антіна Мухарського. На Антон Мухарський, да. Якісь люди виходили на тебе, припини свою діяльність, там, погрожували. Ну, це постійно відбувається шляхом надсилання на нашу Фейсбук-сторінку там, або на інші. Там, а що пишуть? Що пишуть? Ну, я не можу зараз це цензурно привести, тобто тому що немає тут пі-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 пі. Тобто, азбука Морзе. У відповідь іде те ж саме, я сподіваюся? Ні, у відповідь йдуть пісні, бо зараз ми вирішили створювати третій альбом. Це от днями ми випускаємо наш другий альбом, подвійний альбом, вірніше, «Лагідна і сувора українізація», де зібрано весь доробок Ореста Лютого, 27 лютого концерт у нас. Де у від... будинку офіцерів. Великий. Символічно, великий, 27 лютого. 27 лютого, так, будинку скільки, офіцерів. Скільки, в якій годині? О 19:00.
Це можна придбати квитки вільно перед концертом? Можна придбати. Ну, можна. Зараз в касах вони десь продаються, і це можна зараз замовити там в інтернеті. Яка програма очікується? Що буде звучати? Це значить, вже... будуть звучати, по-перше, всі старі наші пісні, за які нас вже приговорили в Росії, значить, до терміну ув'язнення. А ви хочете, щоб і в Україні таке? А зараз от багато хто українців, ми почали випускати пісні, Орес Лютий сказав, знаєш що, друже, мені здається, треба писати пісні російською мовою. І працювати на російських теренах. Тому що там, в Росії, у нас же сформувався теж клуб своїх улюбленців, які кажуть, напишіть, щоб народ слышав, понімаєте? А вони ж люблять таке. І ми зараз робимо проєкт, який називається «Українізація Росії». І пишемо пісні російською мовою. «Батяня комбат», «Брехня із зомбоящика», «Брехня із зомбоящика», «Брехня із зомбоящика слышна». Да, ну и так далее. У нас зараз. А еще какой-нибудь, ну, хотя бы строчечку. Ватники, ватники, русского мира привет. Ватники, ватники, града в букет. Как такой бред тебе в голову приходит? Посягательство на святую. Как ты ватниками можешь? Ну, він з Луганська. А ви знаєте, що ватників, автор ватника, ми зараз будемо на початку березня робити виставку. Бо у нас є така культурологічна платформа «Український культурний фронт». Ми витягаємо митців з Росії сюди на Україну. З фоторозумів. Є Антон Чацький, який є автором цього ватника. Та рашка квадратної штани. Він зараз живе в Україні. Ми, скажімо так, вступили з ним творчий зговор з метою створення виставки. І от зараз створюємо виставку, де будуть з одного боку ватники Чацького, з іншого боку бандерики Семисюка. Це буде такий теж спільний проєкт. До того є ще Антон, господи, боже мій. Петро Грибоєдов теж хоче написати вам пару текстів. Він зараз просто в Мінську перебуває. Грибоєдов Петро. Потім, коли приїде, 2-3 тексти. Оце вчора з Мінську дзвонили, кажуть, ми хочемо вас запросити на фестиваль. На корпоратив? Тут у нас встреча в Мінську. Не могли би приїхати корпоратив? Що відповіли? Ви знаєте, я зараз маю з моїми знайомими на кордоні, з моїм вікном на кордоні, проробити цю тему, тому що саме прикордонники мені сповістили, що ти, каже, світишся красним, коли тебе там, ну, вносять в список в'їзних і невиїзних. От. І, значить, проробити, чи наскільки це реально поїхати до Білорусі. Бо в Білорусі ж КДБ працює, розумієте? І тому я не знаю, наскільки це реально. От про батьку написати пісню Оресту Лютому. Батько нормальний. Нормально. Батько нормальний. Що нормально. Батька в порядку. Ну, тобто, поки що його позиція мене глибоко і абсолютно влаштовує. Антіне, скажи, будь ласка, коли Орест Лютий заспіває про внутрішні українські проблеми? Про внутрішнє українське лайно, коли яке не можна зараз вичувати. Ви знаєте, зараз от я прямий антишароварник і анти, ну, це, ви знаєте, оця вся традиціоналіст, скажімо так. Я за модерну українську традицію. Але поки йде війна, кожен шароварник – це мій брат, друг. Я не буду жодні проблеми внутрішні зараз обговорювати. І жодні проблеми внутрішні. Всі ми зараз знаходимося в воєнному стані. І тому жодна внутрішня проблема для мене апріорі є невербалізованою. Я за всіх, хто лежить в контексті, в парадигмі українського світу. Я коли тебе бачу, мене завжди піднімається настрій. В якому ти образі? Тепер же ж можна говорити, хто такий Путін, спокійно, тому що комісію з моралі вже ж ліквідували. Ми завжди це говорили. Путін, хеллоу. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Панове, новини. Антін Мухарський. Що тут казати? Приходьте на концерт 27 лютого до лютого. В 19-й годині в будинок офіцерів в Києві. Приходьте, приносьте їжу йому, кашу, молоко і сало, звичайно. Ну що, новини це зараз що будуть. Натікає. Новини з Мінську актуальні. Що дивіться. Концерти будуть за кашу роздавати. Ви дивитеся новини на ТВА, я Ольга Нємцева. Хороших новин поки немає, так Петро Порошенко прокоментував переговори в Мінську. За останніми даними, вони ще тривають. За словами президента, умови, які пропонує Москва, для Києва неприйнятні. Цю заяву Петра Порошенка наводить агенція «Франс Прес». Джерела повідомляють, документ можуть оприлюднити ближче до обіду.
Паралельно у Мінську продовжила роботу тристороння контактна група Україна. На цій зустрічі представляє Леонід Кучма. Сьогодні вранці до переговорів приєдналися лідери так званих ДНР і ЛНР Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. За повідомленнями, контактній групі передали проєкт документу, розробленого на переговорах у нормандському форматі. Запеклий бій у ці хвилини йде поблизу Саханки та Широкіного. Ситуація ускладнюється щогодини, констатують у полку Азов. Там, кажуть, ворог контратакує з артилерії і танків. Піхоту бойовиків українським військовим вдалося ліквідувати. Чимало трупів терористів лежать на полях просто неба, кажуть в Азові. Бойовики намагаються атакувати околиці Маріуполя, однак завдяки відсуненню лінії фронту снаряди терористів не долітають. Незважаючи на мирні ініціативи України, повністю вогонь злочинці не припиняли. 9 разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка. Загалом протягом ночі терористи 24 рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО. Слід зазначити і активізацію розвідувальних дій терористів на Маріупольському напрямку. Двоє військових загинули, ще 21 поранений за добу у зоні АТО, повідомляють у Генштабі. Їх вже доправили у шпиталі, а тепер у лікарнях близько 600 військових, з них 26 у важкому стані. Близько опівночі бойовики обстріляли Луганськ. Як повідомили місцеві в соцмережах, залпи було чутно по всьому місту. Через Луганськ пройшла колона танків. День жалоби оголосили сьогодні у Краматорську. Там скасовуються всі розважальні заходи, повідомляє міськрада. Кількість жертв зросла до 17. У лікарні померли троє травмованих. У стаціонарах лишаються більше 30 людей, серед них четверо – діти. Аварійні медичні та комунальні служби надають допомогу тим, хто її потребує. Надзвичайники розміновують Краматорськ. Ситуація у місті спокійна. На схід України Росія здійснила пряме військове вторгнення. Такої думки командувач військ НАТО в Європі Бен Ходжес. За його словами, російські військові брали безпосередню участь у боях біля Дебальцевого. Також відзначив, що біля кордону з Україною наразі 10 російських батальйонів. Судячи з кількості амуніції, типу озброєння, абсолютно очевидно, що має місце пряме російське військове втручання в районі Дебальцевого. Я також занепокоєний тим, що в разі успіху в Дебальцевому увага може бути переключена на Маріуполь. Нові бійці у лавах Збройних сил у навчальних частинах тренуються уже 20 тисяч мобілізованих. Такі дані наводять волонтери. Вони переконують, нова мобілізація проходить ефективніше. Військових тренують і забезпечують набагато краще. Чи справді це так, розкаже Андрій Засаднюк. Кіборг «Аскольд» мобілізувався ще торік у березні. Захищав Донецький аеропорт, а нині на ротації. Хоча сам пройшов жахи війни, але все одно закликає інших не боятися йти до армії. Адже перші мобілізовані служать на передовій уже рік, і тому армія потребує нових сил. Якщо ми війну не зупинимо, буде там, вона прийде сюди. І тоді війна пройде через сім'ю кожного. Ніхто не залишиться рівнодушним. У кого-то погибнуть ближайші родственники, у кого-то родні, у кого-то знайомі. Але рівнодушних не залишиться. Війну треба зупинити там. Остановить на тому рубежі. От для цього потрібна мобілізація. Крім того, бійців пора відправити додому ще й, аби забезпечити їхні соціальні гарантії. Адже невдовзі спливає термін збереження робочих місць вояків та зарплати. Волонтери, які допомагають мобілізованим, кажуть, попри усі зусилля ворожої пропаганди, українці таки йдуть до армії. Сьогодні у військових частинах тренуються уже близько 20 тисяч бійців. Військомати уже отримали корисний досвід і тепер до війська беруть лише тих, хто дійсно потрібен на фронті. А завдяки новій хвилі мобілізації можна не тільки посилити армію, а ще й створити потужний резерв у тилу. Люди, які з фронту повернуться до нас в тил,
Это будет резерв. То есть в случае, если, не дай бог, начнется какая-то более серьезная история, это будут люди, которые уже умеют воевать, которые знают, как воевать в гибридной войне, и которые уже имеют достаточно серьезный опыт. Нових бійців тепер і забезпечують, і тренують краще. Зброї та амуніції для них удосталь. А новітнє спорядження, якого немає у армії, надають волонтери. Жоден боєць одразу не потрапляє на передову. Навіть тих, хто після навчання таки поїде на фронт, спочатку адаптують у тилу. Найголовніше – збавитися від цього стереотипу. Завтра я прийду в воєнкомат, післязавтра мені в учебці так щось дадуть, і післязавтра я буду на фронті. Це неправда. Всі, хто в пунктах мобілізації там розклеюється плакат, не видали форми, плохо кормять там, і так далі, можу дзвонити. У нас сидять волонтери, 10 чоловік сидять постійно, ежедневно, відслежують всі запроси і таким образом реагують, працюють зі службою тилу, щоб ліквідувати будь-які проблеми, які є. Відтак, волонтери закликають українців не боятися йти до армії і обіцяють всебічну підтримку. Адже після наступу бойовиків люди почали більше жертвувати на військо, тож можливості таки забезпечити солдат необхідним є. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, ТВАЙ. Найбільший штучний діамант представили у Нью-Йорку. Його виростили в лабораторних умовах. Вага мінералу більше 3 каратів. За хімічним складом майже ідентичний натуральному. Відмінності можна побачити тільки під мікроскопом. При цьому коштує камінь у 2 рази менше, а саме 23 тисячі доларів. Створення такого діаманту називають технологічним проривом. Наш випуск завершується, ефір продовжують ранкові курасани, а я повернуся з новинами об 11:00. Панове, доброго ранку всім, вся країна чекає новин з Мінську. Новин не було. Вийшли, зайшли, сказали, що нібито говорили, з'являлася інформація, все добре, все нормально, нічого не добре. «Українська правда» повідомляє з посиланням на «Франс Прес». В 9:34 ця новина була. Петро Порошенко вийшов, сказав буквально 2 слова. «На жаль, поки що добрих новин немає», – сказав він. При цьому Порошенко зазначив, що надія все ж таки є. Ще «Українська правда» повідомляє. «Європейській правді» розповіло європейське дипломатичне джерело, повідомлене про деталі перемовин на саміті у нормандському форматі. Захарченко і Плотницький не підписують компроміс, погоджений лідерами з Путіним. Роблять вони це за інструкцією самих росіян, які працюють на зрив домовленостей і на демонстрацію ніби ДНР та ЛНР самостійні суб'єкти переговорів, розповів співрозмовник «Європейській правді». У критичний момент спостерігаємо дешевий театр, але для всіх тут очевидно, що мир, схоже, не в інтересах Росії та її ставленників, додав співрозмовник. Отака ситуація, панове. У себе на сторінці Олексій Венедіктов процитував представителя Міноборони так званої ДНР Едуарда Басуріна: «Ті, хто не здасться під Дебальцево, будуть унічтожені». Це цитата, яка говорить про багато що, незважаючи. Ось на сторінці Твіттера Радіо Свободи зараз викладаються фотографії. От вони викладаються із там з однією хвилиною того, що відбувається саме у Мінську. Що ще? Люди настроєні песимістично. Це, знову ж таки, повідомлення «Війна чи мір?». Ось так виглядає зараз та частина, в якій присутні журналісти з усього світу. Дехто ще може собі дозволити 15 годин переговорів вислуховувати, робити якісь відписки для своїх газет, а також для телеканалів. Ну, а дехто вже приймає позу. Ну, ось так виглядає зараз наш Петро Олексійович. Це 20 хвилин тому. Ну що, панове, оптимізм. Оптимізм. Ну, принаймні, ще нічого не закінчилося. Зрозуміло, що працювала технологія, працювала. Всім показували, що все нормально, готові домовлятися. І коли дійшло, ми домовилися, але ви бачите, вони не хочуть, вони самостійні. Але дійсно тут можна говорити про сценарій і одностайно говорити про цей сценарій. Якщо ви уявіть собі, Путін сказав би, Захарченко, підписуйте, вони б не підписали? Чи Плотницькому б сказав? Та підписали б швидко і без ніяких нарікань.
якось розігрувати подарунок, дарувати. Ну, сьогодні люди, ти знаєш, люди, вчора було маса повідомлень про те, про романтичні стосунки, які виникли, як вони продовжувалися, історії з життя наших героїв, які, не, в принципі, я не думаю, що це пов'язано виключно із мінськими переговорами. Люди всі очікують, так, очікують результат цих переговорів. Але світ зараз реально стоїть на порозі початку великої війни. Ну, війна вже почалася. Це, знаєш, зараз просто і ці переговори назвали зараз гібридною війною, так називають те, що відбувається на сході нашої країни. Ну, а також називають ці переговори гібридними переговорами, так званими переговорами. Ну, знову ж таки, на це вплинути як можна? Тільки підтримуючи нашу армію, не дивлячись ні на що. Так, і що нам написав Василь Догляд? Його дуже потішив те, що в нашій студії сьогодні був Орест Лютий. Написав він вірша. Закохались Орест Лютий та Антін Мухарський. Народили вони разом, пісні дуже класні. Назбирав наш Орест банду і строчить піснями. Повтікали комуняки, б'ється з москалями. Якщо б Лютому в підмогу прийшли наші танки, олігархи повтікали б різні і різні останки. Як закінчать з москалями, розшифрують зраду. Може, тоді, може, і почистять чуть Верховну Раду. Щодо теми зранку. Мені подобається, що найефективніша зброя – це дипломатія і слово. Дипломатію можна поранити, а словом вбити. Валерій, Юлія, погодьтеся зі мною. З повагою, ваш постійний глядач Дмитро. А ти пам'ятаєш, що нам на початку казав Вадим Олександрович Гречанінов, президент Атлантичної Ради України, генерал-майор? Ну, людина вже в віці. Він сказав про те, щоб не підписали, план залишається одним – знищення України. Ну, з боку Путіна. Він сказав це. От зараз людина вже поїхала, а щось слова ближче-ближче до нас. Ну, вже, якщо вже не те пішло, ну, має бути якась там найменша втрата для нашої країни, для того, щоб ці переговори відбулися. Так, відбулися і закінчилися тим, що відводять війська, ДНР хочуть залишатися, нехай це буде ДНР. Хочуть залишатися ЛНР або Новоросію, будь ласка, нехай залишаються. Не треба вішати це ярмо на Україну і вже встановіть. Але якщо це гра тільки заради того, щоб стріляти, щоб пульки і показувати свою силу, ну там, чоловічу силу. Мені здається, що в цьому випадку чоловік, якщо говорити про його там потенціал, ну, він нічим не може тому допомогти, окрім тим, що просто стріляє. Я говорю про той чоловічий потенціал, який, по суті, закладений ще Богом, більше дітей народжувати. Есть сообщение, немножечко отвлечемся, есть сообщение. Немає, а у меня есть, есть сообщение. Ну, не знаю, нужны ли вам, на самом деле это прикольный аксессуар, просто аксессуар, который можно использовать в каком-нибудь нарядном костюме. Вот смотрите, романтичное сообщение. Но следим опять же, следим, у нас еще 12 минут эфира, мы следим за сообщениями из Минска. Познакомилась с мужем 11 лет назад в общежитии университета. Прожили год на одном этаже, в разных крыльях, а встретились случайно на кухне. Я жарила картошку, а он шел играть в волейбол и искал игроков. Картошку мы так и не поели в тот день. Уже 10 лет не едят они вместе картошку. Спасибо вам. Хорошая, подобная история на мои отношения с женой. Мы 3 года жили на одном блоке. Ну, вот такая ситуация. Ну, правда, я волейбольную команду не собирал никуда. Так, дорогі курасанчики, щось останні дні Валера дуже роздратований та багато бурчить. Усе йому не до вподоби, усе не так. Може, не висипається, бо вдома маленька дитина спати не дає, плаче, коли годувати треба. Що, Валера? Без коментарів, президенти нічого не коментують. Так, добре, Валера, з ким ви порівнюєте Путіна з Саддамом? З Саддамом була тільки підозра, що має хімічну зброю. А ПУ має і ядерну, і хімічну, і бактеріологічну, і саме головне, може це застосувати. А що? Почали люди в Україні масово хворіти чумою чи сибірською язвою, він скаже, а ми здесь ні при чому. Вон по Україні скільки могильників розкидано. Може, розрили якусь і вспишка епідемії. Він не сильний політик, він і його держава – це концентрація зла. Олекса Поплавський. Якщо таке зроблять розмежування, як Петя буде людям в очі дивитися, чи надягне на себе шкуру спасителя всього міра? Ну, тут, Андрій, до вас знову ж таке питання. Невже потрібно збільшувати кількість тих хлопців, які щодня помирають в зоні АТО? Тільки для того, щоб шматок землі, за який зараз відбувається Бог зна що, залишався українським?
Мне кажется, зритель наоборот ставит вопрос немножко по-другому, в другом контексте. Он имеет в виду, он наверняка за тоже за підписання мирних угод, звичайно, з найбільшою вигодою для України. Але він каже, чи буде спасіння судьби, да, спасіння міра в руках України. Знову ж, дивися, ну от проходить декілька вже там десятиліть, так, незалежності України. Був президент Кучма, був президент Кравчук. Ну от вони виходять, вони там говорять якусь свою думку, висловлюються. Але пам'ять про те, як жили українці в часи, коли був президентом Кравчук, Кучма і там Ющенко, вони, ну всі ж знають, всі пам'ятають. Ну не можна цей період стерти з, скажи, з пам'яті усіх українців. Ну не можна. Інститут Гелепа проводив дослідження в різних странах міра. Довольні ли ви своїм руководством, яке у вас було на протяжении 60 років? Да, дійсно. И вот никто, все находили проблемы, не только мы такие. Смотрите, есть еще сообщение. С человеком мы познакомились на Новый рік, подружилися, зустрічаючись всего 2 тижні. Живемо разом вже 17 років, маємо 3 синів. Ось так, бачиш, одружив, тому що тоді було так все. Жінки були, ну як, не буду казати як там. Всім хотілося одного, але хотілося, щоб це було офіційно. Да, 17 років, вже дозволяється. І мама так виховувала, і тато виховувала. 2 тижні, і все, перша брачна ніч, пожалуйста. Ех, а ще б це б столовки з котлетами з тими величезними, а також бульйонні по 26 копійок. Та в нас би було прекрасно. Ще й 2 пиріжки можна було б купити за 6 копійок. Так, ну і ще повідомлення. Клас, клас, клас. Палко, дякую за те, що запросили Мухарського. Всі книжки прочитані, всі пісні на пам'ять вивчені, багато концертів відвідано. Дійсно, дуже цікаво послухати, що Антін скаже саме зараз. Послухати вранці саркастичної правди матки від Мухарського – це запорука відмінного дня. Не відпускайте його до кінця ефіру, нагадайте йому, що його люблять, поважають і завжди чекають. Героям слава, написала це нас така дописувачка. Ну, хочемо вам відкрити маленьку таємницю, що в нашій студії планується. Ну, поки що нічого не говоримо, планується. Дай Боже, станеться, тоді і анонсуємо вам нормально, що з Орестом Лютим там може у нас відбуватися. Я слідкую уважно за російськими сайтами, Юля. Ну, щоб мати альтернативну думку, звичайно, там переважно вона ватна, але вони там бувають інформаційні чисто повідомлення. Ну, поки що інформаційних повідомлень от чорним виділом, таким жирним, про те, що все ж таки дійсно відмовилися підписувати лідери так званих ЛНР та ДНР. Ти говорила про питання, хай хочуть вони бути, ну, наприклад, умовно, так, хочуть вони бути ДНР чи ЛНР, можливо. Але ж є більше мільйона людей, які виїхали з території, і переважна більшість їх виїхала на територію України. Правильно? Так. Якщо ці люди там мають майно, вони там прописані, більшість з них, так? І я більш ніж переконаний, що величезна кількість, 800-900 тисяч, мають проукраїнську позицію. Вони за Україну. А як вони збираються враховувати думку цих людей? Вони ж їх вважають зрадниками. Ті, хто зараз не там, в Луганську так вважають, так, це зрадники. Вони зрадники. Ті, хто в Росії ще можуть пробачити, а всі інші – то зрадники. Ну, до речі, якщо подивитися на тенденцію висвітлювання те, як зараз поводяться із переселенцями із Донбасу, а також з Луганську на території Російської Федерації, то там якось все закрито на замочок, нічого не повідомляють, ну, окрім тих скандальних моментів, коли так виходили і говорили про те, що дайте нам хоча б якусь хату, ми самі там влаштуємось, чи ще, ну, тобто на цьому все закінчується. Або бачили прекрасне відео від представителя великої і могучої країни Росії, коли він говорив про те, що там вистрілювати потрібно, про те, що зрадниками він вважає тих, хто приїжджає зараз на русську землю із Донбаса, із Луганська. Ну, це ж, знову ж таки, але Порошенко заявив, можна коротке сообщення? На жаль, Порошенко заявив, що умови, які висуваються з боку Путіна, там і ЛНР, ДНР, вважаються неприйнятними. От коротко сказав президент, і все. Так, ну, Тальявіні виїхала з Диспервісу і долучилася до Нормандської четвірки. Ось це ще останнє повідомлення на сторінці Радіо Свобода Білорусі. І ще хотілося б зазначити про те, що Ізраїль таки продемонстрував Україні, як і чим треба переозброювати армію. Це те, на що потрібно, по суті, нам рівнятися і готуватися до того, що, ну,
Ну, того, ми... До чого приготувався Ізраїль, розуміючи, що конфлікти із Палестиною це в довгостроковій перспективі вони залишаться їхньою, не знаю, традицією. Хоча традиція погана, погодьтеся. Найважливіші придбання армії Ізраїлю – це підводний човен «Танін» четвертий і із 6 побудованих в Німеччині субмарин класу «Дельфін». ВПС Ізраїлю отримали нові моделі винищувачів і навчальні літаки, а також безпілотні літальні апарати різного призначення. Про це можете ви прочитати на сторінках, які стосуються, звісно, що військового озброєння. Але я хочу нагадати про те, що саме Дніпропетровській області були запрошені представники армії Ізраїлю, які допомагали із навчанням, розповідали, як вести тактику бою. От ту сучасну тактику бою, яку зараз не вистачає в командуванні Міністерства оборони, для того, щоб меншими були людські втрати на війні. Еще есть сообщение, вот смотрите, интересная разработка, я думаю, что в Украине ее могли теж втілити в життя, причому спокійно, дати завдання, дати кошти нашим хлопцям, оцим молодим, і вони б це зробили. Дивіться, Цахал використовує для патрулювання безпілотний наземний транспорт, який має назву «Гуардіум». «Гуардіум». Все дуже просто. Він може оцей «Гуардіум», він їде, наземний транспорт, там же ж працюють снайпери з ворожого боку, що він робить? Він на 360 градусів робить панораму. Панорама яка? І людина сидить там на відстані 10 кілометрів, 15 кілометрів і відстежує все. У разі з якоїсь загрози, ну, наприклад, десь там в кілометрі можуть іти військовослужбовці. Так. Вони отримують дані про те, що там попереду загроза чи там попереду загроза. Коротше кажучи, оце дуже ефективна зброя, вдається врятувати людське життя. Це повністю безпілотний наземний транспорт. Так, і ще система протиракетної оборони «Залізний купол». Система про «Залізний купол» була розгорнута на півдні Ізраїлю на початку 2011 року з метою захисту населення Ізраїлю від ракет, випущених з сектора Гази. Система є першою у своєму роді з точки зору швидкості, точності і можливостей. До ЗК у світі не було подібних систем. Кожна окрема батарея повністю мобільна і включає в себе радіолокаційну станцію, блок управління зброєю і саму пускову установку з ракетами. Ну, наголошують про те, що це недорого, але наскільки це недорого для нашого керівництва, яке частинку хотіло б залишити собі, залишити в своїй кишені. Або ті оточення, яке б хотіло залишити. Так, або керівництво. Яке оточення. Мобільний радар, я таке слово навіть не знаю, коротше, мобільний радар. Він допомагає врятувати життя, солдатів Цахала дуже просто. В чому його основне КПД? В тому, що він дуже швидко виявляє вогневі точки супротивника. Дуже швидко. Передає інформацію, і вони одразу подавляються. Все. Такі варіанти є, кажуть, що Сполучені Штати Америки, точніше так, якісь варіанти з Америки до України потрапили подібні. Вони допомагають. Ну, озброїтесь вірою в те, що в нашій країні будуть хороші процеси, ми їх застанемо живими і здоровими. Ну і до наступного ранку. П'ятниця завтра? П'ятниця. Завтра п'ятниця. Завтра п'ятниця. Ура!